«Погано», – сказав Хмельницький, мов у задумі, почав розгладжувати свої довгі вуси. «Це більше, як у мене, матері його ковінька. А що нам рахувати ляхів?» – озвався Нечай, вип'явши на гетьмана свої великі очі. «Рубати їх треба, скільки єсть, усіх, та й годі. Рубати то рубати, та тільки й вони ж шаблі мають. А гармат у них більше, ніж у нас». «А драгунів у Потоцького багато?» – спитав Богун. «Драгунів 1000 зо 3. Треба підмовити, щоб переходили до нас, бо вони ж усі нашої віри». «Коли б то?» – сказав Хмельницький. «Тоді б моє військо порівнялося з польським». «Та хто б же те зробив? Тут треба такого чоловіка, щоб його поляки мали за свого прихильника, щоб він мав можливість вільно ходити по польському стану і поміж драгунами. Коли б хто це зробив, так то була б справді велика послуга нашій справі». Цимбалюкові зразу впало на душу, що він може це зробити, бо польські привідці знають його скільки десятків літ за вірного слугу Польщі. Це була б найкраща нагода йому помститися на поляках за всі кривди і спокутувати свій гріх перед рідним краєм, що він чинив, допомагаючи полякам. «Я гетьмане зроблю це», – сказав старий козак. «Мене поляки мають за свого прихильника, важко мені на серці. Сумління гадюкою все мою душу. Так, може, хоч цією послугою рідній країні полегшу я свою муку». Хмельницький встав і обняв Данила. «Спасибі, товаришу, тобі. Не стільки від мене спасибі, як від України. Мені що? Наказакувався вже досить. Чи сьогодні померти, чи завтра, хіба не однаково і всякому з нас. А от рідного краю шкода та люду нашого, що його налегали ляхи і запрягли в важке ярмо. Та ще й душу українську винищують з його. Я такий радий твоїй згоді, неначе знайшов уже 3000 добре озброєних козаків. Бо коли ти, старий чоловік, дав обіцянку привести драгунів до мене, так я впевнений, що так воно вже й буде». Хмельницький знову сів до столу. «Ну, панове, тепер порадимося, як нам вдарити на поляків». «А як зробив на жовтих водах?» – сказав Нечай. «Так і тут зроби. Хвилон нехай йде горою, та б'є на ліве крило, Максим нехай заходить ззаду, а ми з Іваном перейдемо розбродами та й вдаримо просто на шанці». «Твоя рада, Даниле, була б добра», – не згодився гетьман. «Коли б у нас було вдвічі більше заляхів. Коли ж нас не більше, а вони до того ж мають більше гармати, озброєні краще за нас, не кажучи вже про поспільство та голоколінчиків. Так я тобі зараз скажу, що сталося б. Ти та Іван рясно посипала б зелений степ перед шанцями козацьким трупом, Хвилона відкинули бляхи до Канева, а перебий ніс і своїм полком ускочив би вранці. «Що ти верзеш, зіньку?» – скипів перебий ніс і вдарив кулаком по столі. «Ще то і не народився, хто б мене вбранці взяв. Ну, годі, годі, не сердьтеся», – заспокоював Хмельницький. «Може б і не впіймали тебе, ляхи, а все-таки воно недобре вийшло б. Добувати шанці з невеликою силою небезпечно. Ну, нехай скажем, що наші завзяті козаки побрали б шанці, але скільки б ми вигубили товариство? Я так не хочу. Товариство мені потрібне не на одно бойовище. Ще нам з ляхами битися і битися. Я не складу рук, поки не зажену їх аж за Віслу. Нехай сидять у своїй Варшаві, а на Україну забудуть і шляхи». «Бачу вже, зіньку», – сказав Джеджалій, – «що ти щось надумав, бо почав крутити язиком, хитро та мудро. Кажи відразу, що надумав. Треба так зробити, щоб Потоцький покинув шанці». «От така ловись», – скрикнув Нечай. «Такий, бач, він дурний, що візьме та й покине тобі шанці, щоб ти його легше побив. Треба його вимотити з шанців. Треба налякати, що за нами слідом ціла орда татарська йде. Я Потоцького добре знаю. Лютий він, то правда, а хоробрий так тільки похвальбою. Сам же як єсть легкодухий. Як його налякати, то він покине шанці і почне тікати далі. От тоді ми і заберемо його голими руками, як забрали його сина Стефана».
«Це було б дуже добре», – сказав Богун. «Але як це зробити?» «Треба шукати якогось козака, щоб за волю України не побоявся прийняти всяку муку, а може й саму смерть», – сказав гетьман. «Нема чого далеко й шукати», – спокійно сказав Галаган. «Я за волю рідного краю охоче прийму і муку, і смерть». «Хвала тобі, Господи», – сказав Хмельницький. «Коли на перший поклик обзиваються такі діти України, то не вмре вона, ненька наша, а виб'ється на волю». «Тепер я знаю, що мені треба робити», – сказав Галаган. «Я налякаю Потоцького, а коли поляки почнуть відходити, намовлю їх іти манівцями повз крутий байрак. Там у мене вже покопані рівчаки і ями, і козаки стоять у засаді». «А ти знаєш, Микито», – сказав вражений рішучістю свого зятя Цимбалюк, – «що будуть ляхи тебе вивіряти і будуть тобі всякі муки завдавати. Ще ж ти молодий, на світі не нажився, та й жінка в тебе молода. Не бійся, тато, не вперше мені. На смерті ти 10 років мені смерть щодня в очі зазирала. Не страхався я смерті, коли за свої власні козацькі права з поляками бився, а коли стану за права і волю всієї України, то вже нема чого й казати, що душа моя не схибне. А Пріся ж, дочка моя, твоя дружина, що буде з нею, як ні я, ні ти не вернемося від ляхів? Не вона перша, не вона й остання лишиться на Україні удовою і сиротою, хоч і шкода мені зріктися того щастя, що зазнав я з нею, а коли рідна країна того вимагає, то нехай буде Божа воля. Прісю не покинуть добрі люди». Після недовгої ради з полковниками Хмельницький рішив, щоб Галаган сієї ж ночі провів перебийнося з його полком до крутого байраку, а завтра, щоб удавав з себе поглядача і дався ляхам до рук. Що ж до Цимбалюка, так той мав, не ховаючись, іти до Корсуня і звідтіля в польські шанці. Очукавши між реєстровими козаками свого сина, Цимбалюк недовго відпочивав біля нього, а потужив разом з ним за матір'ю, та вдосвіта другого дня вийшов з козацького стану і попрямував просто до коронного гетьмана. Коли Цимбалюк увійшов в польський стан, був час снідати, проте у поляків було вже не так, як у Корсунському замку. Вони вже не бенкетували, і коли Цимбалюк сказав, що він по військовій справі, його зразу ж допустили до гетьманського намету, хоч і в супроводі Хорунжого. Звертаючись до Потоцького, Данило чемно вклонився. «Чи пам'ятаєш мене, ясновельможний пане гетьмане?» «Пам'ятаю», – відповів Потоцький. «Ти добре бився під час бунту Остряниці. Здається, ти і Сулиму допомагав захопити. Ну от, тепер я спокійний, коли ясновельможний мене признав. А то тепер такий час, що і мене, вірного слугу його милості короля, за бунтаря мають. Вартові твоєї милості зброю в мене одібрали». «Бо реєстрові козаки-зрадники», – гримнув Потоцький. «Зрадили ж ви під Кам'яним Затоном, а під Жовтими Водами навіть билися проти нас, забувши присягу його милості королеві. Вас всіх треба на шибеницю». «От те вже мені дивно, ясновельможний гетьмане. Якщо всіх нас, реєстровиків, чи був хто під Жовтими Водами, чи не був, вести на шибеницю, так воно вийшло б, що і таким вірним королевським слугам, як я, не було б куди подітись, хіба тільки втікати до Хмельницького. А як мені до нього тікати, коли мене за те, що я гетьмана Сулиму злапав та до конець польського привів, на Січі поза очі на смерть засудили? Сам здоров знаєш, ясновельможний, що я весь свій вік, ще з часів Сагайдачного, був вірним слугою його милості короля». Потоцький заспокоївся. «То правда. Ти не такий, як ті харцизи, що зрадили. Що ж ти тепер хочеш? Щоб ти звелів вернути мені зброю, дав би мені коня і дозволив піти на тих харцизів-бунтарів, що йдуть з Хмельницьким поруч з твоїм військом. Хоч би і з драгунами. Може, мені пощастить і Хмельницького так само злапати, як залапали ми колись
з Конецьпольським Сулиму?» «Добре», – відповів Потоцький. «Зволю все так зробити, як просиш. Зробиш добре, то й тобі добре буде». Цимбалюка пустили вільно ходити і послали до драгунського полковника, а той, маючи наказ від Потоцького, зволів дати козакові коня. Таким чином Цимбалюк увійшов в гурт драгунів і зараз же почав свою таємну роботу. Для своєї справи козак знайшов дуже вдячний ґрунт, бо драгуни вже знали про те, що їх товариші під Жовтими Водами передалися на бік козаків, і ця звістка дуже хвилювала синів України, що з примусу служили полякам, а разом з тим збудила їх сумління і вкинула в їх душі бажання волі. Їм не ставало тільки провідця, що навчив би їх, як і коли найбезпечніш для себе передатися на бік козаків, і от тепер такий привідець знайшовся. На другий день після побачення з Цимбалюком та Галаганом Хмельницький з усім військом наблизився до Росі. На очах його чорніли пожарища стародавніх козацьких міст Корсуня і Стебліва, а над Корсунським замком ще й досі курився сивий дим. За Россю на горі видно було білі намети польського табору, поперед наметів великим півколом насипані були чорні шанці – а по них ворушилися люди, викидаючи з ровів землю та підвищуючи окопи. Як Хмельницький гадав, становисько поляків було міцне. І от, щоб упевнити Потоцького в тому, що казатиме Галаган, козацький гетьман звелів всім комонним запорожцям гарцювати за горою та якнайдужче збивати куряву, щоб поляки думали, неначе до козаків підходять все нові й нові повки. Тугай Бея Перекопського Морзу, що з 4000 татарів йшов на поляків разом з козаками, гетьман намовив кружляти своєю ордою недалеко польських шанців на очах поляків, щоб ті думали, ніби татарів багато. А Микита Галаган, одвівши вночі перебий носа в крутий байрак і показавши йому всі пороблені засіки та покопані рівчаки й ями, пішов до Росі. Там, як уже зійшло сонце, він перевернув до улюбленої їм ливади цимбалюків, щоб ще раз глянути на той берег, де вперше побачив Прісю. Недовге було його щастя. І тепер у голові козака встало питання. Чи гаразд він зробив, побравшися з Прісею? Чи годилося йому з його козацькою вдачею, що як вітер віється по полю, зав'язувати світ молодій дівчині? Проте Микита не знайшов за собою великої провини, бо, сватуючи Прісі, він мав щиру думку відпочити і звити собі гніздечко з вірною дружиною. І коли б не збилася нова боротьба за волю України, то, може, він і справді сидів би тепер біля своєї дружини. Попрощавшись очима з Россю, Микита заглянув у садок до яблуні під котрою. Тепер була свіжа могила. Перехрестився там і пішов поміж руїнами Корсуня, нагору до польських шанців. Він знав, що йде на муку і смерті, і проте ніякого вагання в його серці не було. Він рішив, що так воно повинно бути, що він має вмерти, щоб своєю смертю добути братам перемогу над ворогом і тією перемогою допомогти Україні вибитись на волю. Коли стало вже видно шанці, Галаган впав на землю і почав плазувати далі рівчаками, навмисно час від часу підводячись, щоб поляки його побачили і взяли за підглядача. А через кілька хвилин він таки й дочекався свого. З-за окопів вибігло четверо вершників і оточили його, погрожуючи пістолями і шаблями. «А пся віра, піймався!» – гукали вони. «Тепер ми дізнаємося правди про війська Хмельницького». Поляки зіскочили з коней, одібрали в Галагана зброю, скрутили йому за спину руки, привели до окопів і передали там Хорунжеву Блясеві, а той повів козака до коронного гетьмана. Потоцький з Калиновським і всіма полковниками стояли цілим натовпом на могилі і дивилися за Рось, де на горі виднілося переднє козацьке військо. «Пане Януше», –
звернувся Потоцький до драгунського полковника. «Ведіть ваших драгунів на зустріч козацьким під'їздам до Росі і не пускайте харцизів на цей бік». Полковник брязнув острогами, зійшов з могили і, сівши на коня, поїхав до свого полку. Саме тут до могили наблизився Блясь з Галаганом та вартовими. Потоцький, побачивши, що ведуть козака-бранця, зразу розпалився. «А вся крев, проклятий схизматик! Напалю його!» «Нащо? Зразу напалю!» – обізвався Калиновський. «Тоді ми від нього не почуємо. Може б він нам щось цікаве розказав?» «Кажи, хто ти такий?» – гукнув Потоцький. «Він підлазив до шанців, мабуть, щоб обдивитися, де у нас гармати», – почав вихвалятись Блясь, неначе сам захопив козака. «Він добре ховався по рівчаках, але дарма, од мого ока ніхто не сховається і під землю. Це підглядач з козацького табору». «Звідки ляти?» – знову грізно гукнув Потоцький. «Та гляди мені не крути хвостом, без спочу на вогні живцем». Галаган знав звичаї тодішніх часів, знав, що, що б він не казав, а вже йому мордування не минути. Поляки поймуть віри тільки тому, що він говоритиме під час катувань. Коли б же він зразу сказав те, що надумав сказати, і те саме говорив би і на катуванні, то йому не будуть вірити і довше катуватимуть. Зважаючи на це, він рішив дати з себе легкодуху людину і не зразу говорити про свою вигадку. «Я козак з війська Хмельницького». «Ага, тебе, голубчику, нам і треба. Скільки Хмельницького війська?» «Не знаю. Напевне, 1000 з 10 козаків та 4000 татарів». Калиновський з докором глянув на Потоцького. «Я ж казав, щоб ви даремно попалили і покинули Корсунь та Стеблів. Злякалися війська, що менше нашого, а тепер будемо бідувати без харчів». «Пан польний гетьман дуже ймовірний», – сказав згорда Потоцький. Галагана повели до гармати, скинули з нього всю одежу, зняли навіть чоботи і, зв'язавши знову руки за спину, прив'язали до колеса. Потоцький з усіма полковниками зійшов з могили і теж наблизився до гармат, щоб самому почути те, що говоритиме козацький підглядач. Кат розпік довгу штабу заліза і розклав навколо вогню всякі знаряддя мордування – сковороду, щоб розпікши її становити на неї бранця босими ногами, клещі, щоб ними видирати з живого тіла шматки м'яса, ножі, щоб ними вирізувати з шкури людини ремні, і багато що всякого іншого проклятого знаряддя, що занесли до Польщі єзуїти аж з Іспанії. Примітка – з Іспанії. Нудьгою здавило козакові серце, і він почав благати Бога, щоб дав йому силу духу витримати мордування. Тим часом за Россю на горі знялася курява, а Тугайбей з татарами під'їхав так близько до польських шанців, що Потоцький зволів палити на них з гармат. «Вже залізо готове», – позвався кат. «Можна починати». Потоцький не дав відповіді, бо до нього чимдуж біг верхи полковник драгунів. Він був блідий і збентежений. «Пан гетьмане, зрада, як тільки розпустив я драгунів понад Россю, вони перебрили на той бік і передалися до козаків». «Прокляття!» – скрикнув Потоцький несамовито. «Розстріляти звелю за недогляд, вони запевне зарані змовлялися». А всі понавколо захвилювалися, звістка не віщувала полякам нічого доброго. «Мене розстріляти?» – в запалі скрикнув полковник. «Що пан коронний гетьман каже? Той самий козак підмовив драгунів, що його пан гетьман сам мені прислав ранком. Я власноруч вспів його захопити». Саме тут чотири шляхтичі підводили до Потоцького зв'язаного цимбалюка. У боротьбі старого козака було збито шапку і сиве волосся його чуба вільно звисало до чола, вся постать козака відбивала завзяттям.
Очі дивилися на поляків сміливо і з погордою, а взагалі цимбалюк скидався не на бранця, а на переможця, бо душа його святкувала перемогу і помсту. «Ти, старий пес, зрадив?» – кинувся до нього Потоцький. «Ти підмовив драгунів на зраду?» «Я підмовив, я», – гостро відповів козак. «Я спинив синів України, щоб не били своїх братів, а били вас, ворогів наших пекельних. Годі вам, ляхам, нашою кров'ю собі міць набувати. За самі лакішки та за сагайдачного ми, козаки, вірно королям польським служили, а діждали за те неволі та унії, так не діждете ж ви того надалі». Мов обпечений, забувши свою старість, підскочив Потоцький до цимбалюка і вдарив його по щоці. «Ось тобі, проклятий хлопе! Нетрудно зв'язано обити», – промовив старий козак. «Ще легше, ніж лежачого. Це саме поляцькому». «Відрубати старому псові голову», – затопотівши ногами, гукнув Потоцький. «Та швидше, бо я зарубаю його своєю рукою». Цимбалюка повели в обоз, там з'явився з великою сакирою Кат і, дивлячись на козака хижими очима, звелів цимбалюкові покласти шию на обід колеса одного з возів. Старий козак перехрестився, поглянув востаннє на світ Божий і, не вагаючись, поклав голову, щоб Катові було зручніше її одрубати. Свою справу він тепер скінчив, гріх спокутував і помирав спокійно. За хвилину біля воза лежало тільки тіло козака, без голови. Голову Шкат настромив на довгу палю і поніс аж наперед окопів, щоб козаки бачили, як покарано їх товариша. Порішивши з цимбалюком, Потоцький знову взявся за Галагана. «Ти, певно, товариш старого пса?» «Ні, я з козаків Хмельницького, а він ваш прихильник, листровик». «Залізай сюди!» – гукнув Потоцький. «Кажи, скільки в Хмельницького війська? Я ж уже казав!» Потоцький махнув Катові рукою. «А ну, розв'яжи йому язика!» Кат приклав до спини Микити розпечену, як жар, залізну штабу. Почулося шкварчання, і на спині козака схопилося синеньке полум'я, а в повітрі пішов дух печеного м'яса. А Галаган прикусив собі язика, щоб, боронь Боже, не почули вороги, як козак стогне, і стояв, мов прикипів до землі, тільки плечі його іноді здригалися, неначе від лоскоту. «Розмалюй, розмалюй йому спину!» – гукав Потоцький, роздратований терпінням козака. «Добре малюй, щоб пригадав, скільки Хмельницького війська!» Зваживши, що вже час почати свої вигадки, Галаган обізвався, щоб спинили Ката, бо він має щось сказати. «Ану, годі», – сказав Калиновський, – «час послухати». «Розв'яжіть», – гукнув Потоцький. Кат одійшов від Галагана, поклав залізо знову на жар і розв'язав Катовному руки. Коли Микита поворушив руками, і ті руки відбилися на спеченій спині, з грудей козака несподівано для нього самого вибився важкий пригнічений стогін, хоч він і не зразу задавив його в собі. «Бачу, що як не скажу правди, – почав Галаган, – то спечете ви мене живого. Нема куди дітись, доводиться признаватись. Хмельницького багато військ, та він з ним таїться, бо хоче оточити вас з усіх боків, і боїться, щоб ви, налякавшись, не пішли звідсіля геть далі, назад. Скільки ж, скільки саме війська, говори, – перебив Потоцький. Самих запорожців біля Хмельницького 10 000, реєстрових, що були з Барабашем, 6 000 драгунів, ваших 1000 зодві, а лугарів, поспільства та всякої голоти, втікачів з України, без ліку. Бо вони щодня, щогодини прибувають до нього з-за Дніпра і з цього бочної України. Потоцькі і всі, що були навколо, зблідли на виду і жахливо поглядали один на одного. «Ну що?» – з докором звернувся Потоцький до Калиновського. «Неправду я сказав? Та ще ж і татари з Хмельницьким!» – скрикнув тремтячим голосом Корецький. «Татарів з Хмельницьким поки що тільки дві орди!» – провадив Галаган свої вигадки далі.
чув я, що усе час їх не то 48, не то 50 тисяч. А от трохи позаду йде сам кримський хан з великою ордою в 200 тисяч коней. Всі польські полковники і воєводи з сумом похилили голови і мовчки дивилися на Потоцького. Той же і сам схибнувся духом і надсил ховався з тим. «Це ж божевілля!» – перший за всіх скрикнув Корецький. «Де ж нам змагатися з такою силою?» «Це неможливо, неможливо!» – почали гукати всі полковники. «У Хмельницького тепер уже мало не 100 тисяч війська, і нащо було тут спинятися? Треба було зразу якнайскоріше виходити до городів». «Не вірте цьому виглядачеві», – озвався Калиновський. «Він навмисне лякає нас. Не може бути Хмельницького такої сили війська». Тут полковники почали говорити всі разом, перебиваючи один одного, що ж тут неймовірного, Україна – товстоголова гідра. Як не вірити, коли козак під вогнем те говорить? Нас заберуть всіх у бран, нас віддадуть татарам в неволі, як віддали всю шляхту з війська пана Стефана. Боже мій, неначе в розпачі говорив тим часом Галаган, радіючи в душі, що його вигадка зробила таке враження на поляків. Тепер я зрадив Хмельницького. Не віддайте ж мене, ясновельможний гетьмане, йому, бо він скарає мене на смерть. Нарешті Потоцький спинив суперечку панів і сказав: «Я вірю, що військо Хмельницького велике, бо з невеликим військом не спромігся б він вигубити військо мого сина так, що зрятувався тільки один жовнір. Я казав, що нам треба було виходити до городів. Це пан польний гетьман намовив мене стати тут. Йому і дякуйте, що ми прогаяли день. Коли б учора не спинилися, були б досі в Богуславі». «Та про що ж тут і сперечатись?» – скрикнув Корецький. «Гляньте, он на Куряву, що стоїть за горою з самого ранку. Хіба не видно, що там підходить і купчиться страшенна сила війська?» «Тікають тільки легкодухі», – гостро сказав Калиновський. «Треба зразу, не вагаючись, вдарити всім військом на Хмельницького, поки він того не сподівається. Або погробимо його, або покладемо голови. Одно – класти голови та класти голови», – гукнув Корецький. «Що у нас, по сотні голів у кожного? Що ми будемо так їх розкидати? Адже по одній всього». «Вмерти я зумію», – поважно сказав Потоцький. «Так не в тому ж послуга батьківщині, щоб умерти. Не славу ми собі придбаємо, якщо погубимо військо, а ганьбу і прокльони батьківщини. Річ Посполита до самої Варшави лишиться тоді беззаступна. Я повинен зберегти військо». Полковники і шляхта задоволено слухали коронного гетьмана, бо блиснула їм надія уникнути бойовище і одійти до міцних городів, де знов можна буде бенкетувати. Потоцький тим часом обернувся до Галагана. «Та я бачу, непростий козак, а досвідчений в справах Хмельницького. Так от я тобі що скажу. Я подарую тобі життя, якщо ти по правді розкажеш, що думає Хмельницький. Як він думає на нас бити?» «Та вже мені тепер до Хмельницького не вертатися», – відповів Галаган. «Так я все розкажу. Поки ви отут стоїте, полковники козацькі, Хвилон, тобто Джаджалій та Перебийніс, обходять ваші шанці зі сходу. Завтра вони вийдуть на межиріччя, щоб перетяти вам шлях до Києва». «Лукавий проклятий хлоп!» – скрикнув Потоцький, маючи на думці Хмельницького. Побачивши, що справа йде на добре, Галган почав вигадувати далі. «Оце Тугайбей з татарами гарцює понад окопами, то він навмисне вас дратує, щоб стояли ви і не рушили звідсіля. А як днів зо-два так простоїте, то Джаджалій з Перебийносом вдарять вас іззаду. І тоді вже нікому не буде порятунку, бо Хмельницький обгорне вас з усіх боків. Він навіть похваляється, жовтих вод, каже, втік один жовнір, а з-під Корсуня не втече і жоден поляк.
«Не діж до того, проклятий пес!» – скрикнув Потоцький. «Я не дитина, щоб дався йому до рук!» «Нам якнайшвидше треба рушати звідсіля», – сказав Корецький. «Бо з усякою хвилиною ворог більше заходить нам за спину, не слід гаяти навіть хвилини. Прошу пана не хапатись!» – гостро спинив Корецького Потоцький. «Ми підемо звідсіля, але не на очах ворога. Хмельницький не повинен знати, що ми хочемо рушати з шанців. Прошу слухати мого наказу, панове. До вечора палити на ворога з гармат. А ввечері пан полковник Бігановський має влаштувати обоз до походу. За ніч вивести гармати з шанців на битий шлях. І як світ обози гармати рушать шляхом на Богуслав, пан Корецький зі своїми хругами має захищати обоз з півночі. Гусари й улани з півдня, жовніри спереду і ззаду. Всі чули мій наказ, панове? Чули наказ, що має всіх нас згубити, гостро сказав Калиновський. Ворогові тільки й треба, щоб ми покинули шанці. Пане польний гетьмане, скрикнув Потоцький. Ви підбурюєте полковників до неслухняності. Я доведу про це на сеймі. Галаган, забувши свої пекельні муки і нестерпний біль у спині, радів, що мета його досягнена. Лишалося ще тільки одвернути Потоцького відбитого шляху, де польське військо все-таки мало можливість оборонятися, і направити його йти манівцями понад крутим байраком. Ясновельможний гетьмане, обізвався Галаган. Як підете ви битим шляхом, то буде лихо, і не уникнути нам рук Хмельницького. А мені тепер його руки страшніші, ніж ваші. Як тільки вийде ваше військо на битий шлях та рівний степ, так набіжить на вас вся орда татарська в 50 000 коней і витолочить, і змете все, мов вихор степовий. Бій на рівному степу, то татарам свято. Хмельницький того й чекає, щоб ви пішли степом. На той випадок він і лишив усю орду тут, а козаків послав в обход. А яку ж ти даєш раду? Єсть до Богуслава інший шлях, манівцями. Він увесь час іде лісом. І татарам ні стріляти, ні нападати незручно. Їхні стріли будуть плутатися поміж гілками. Козаків же з Хмельницьким лишилося обмаль. Тим шляхом ми зовсім непомітно і безпечно дійдемо до Богуслава. Козак говорить до діла, обізвався Корецький. Коли татарів така сила, так ліпше піти лісом, ніж степом. Не вірю я цьому підглядачеві, сказав Потоцькому Калиновський. За що він мусить бути нам приязним? Чи не за те, що пан гетьман спік йому спину так, що днів через два він і дуба дасть? Він ворог нам, а не порадник. Але він говорить до діла, відповів Потоцький. Нехай він встромить руку в вогонь на доказ того, що говорить по щирості. Потоцькому не шкода було чужої руки. Що ж, нехай, згодився він, вивіримо його ще раз. «Поклади руку на вогонь!» Галаган зблід, як рейда, але вагався недовго. «Яке вагання! Воля рідного краю дорожче за руку одного козака!» Він рішуче наблизився до вогню і встромив в нього ліву руку. Червоне полум'я облизувало живе тіло своїми язиками, козак же стояв, мов чарівник, нерухомо. Навіть найменший стогін не вибився з його уст. Немов вогонь тільки лоскотав його. Скоро по повітрю знову пішов дух печеного м'яса, а рука козака почорніла і гулко почала репатись. «Годі!» – гукнув нарешті Потоцький. «Нема чого даремно мордувати людину. Підійди сюди!» – звернувся він до Галагана. Микита витяг руку з вогню і підступив до гетьмана, але сили його покинули. Світ в очах замутився, і він упав.
«Ти добре знаєш лісовий шлях на Богуслав?» – питав той. «Знаю добре, бо я тут ріс. Завтра світом ти вестимеш нас тим шляхом. А тепер, – звернувся Потоцький до Хорунжого, – одведіть його до лікаря, нехай погоїть йому, щоб він був живий». Весь цей день козаки й татари дратували поляків, наближаючись до окопів, а поляки вибігали, щоб отганяти їх, і були задоволені, що козаки зараз же тікали до Росі. Впала на землю ніч і оповила обидва війська своєю темрявою. І на північному, і на південному боці Росі було тихо, проте обидва війська не спали. Поляки всю ніч влаштували обоз та гармати до походу, а Хмельницький, діставши від Перебийноса звістку, що дозори козацькі чують у польському таборі скрипіння колес і метушню, догадався, що поляки, налякані Галганом, збираються тікати. Розводив свої полки так, щоб ранком вдарити на них з усіх боків. Як тільки почало світати, Галаган, замотаний і прив'язаний до боку рукою, повів передні відділи польського війська до Березового лісу. Уступивши в ліс, польське військо зразу почало розтягуватись, бо дорога була вузька, а війську ж було майже з 1000 возів та панських ридванів. Проте полякам здавалося, що все йшло на добре. Ворог ніде не виявлявся і з боку Росі не наступав на задніх. Через 2 години, коли сонце вже добре світило крізь віти берез, Галган дійшов до того місця, що з нього шлях пішов понад крутим байраком. А заднє ж польське військо тільки тепер виходило з окопів і купчилося біля лісу. У той час до Росі почали спускатися з гори козацькі полки Нечая та Богуна. Виблискуючи гострими списами і коливаючись, мов спіле жито на вітрі, запорожці 2 живими річками збігли до Росі, вихопилися добрими кіньми на поле і, розгорнувшись широкими лавами, побігли на поляків. Жах охопив заднє польське військо, що не встигло ще зайти в ліс, і в ньому почалася метушня. Поляки палили у козаків з мушкетів, поспішаючись заховатись у лісі, давили один одного. «Скоріше, скоріше!» – гукали вони на тих, що тяглися вузькою лісовою стежиною. Але тим перепиняв рух обоз, і вони плуталися поміж деревами, шматуючи собі одежу і розгублюючи зброю. Що далі в задньому польському війську гармидер більшав, і тільки Калиновський, що прибіг на постріли, дав військові деякий лад. До того ж Нечай та Богун спинили своїх козаків, щоб не лізти на мушкети, бо рішучий натиск на поляків Хмельницький звелів їм робити тільки після того, як з боку крутого байраку вони почують вибухи гармат Перебийноса. Тим часом Джеджалій за своїм полком, проминувши Корсунь, почав обходити польське військо з правого боку. Хмельницький з гарматами йшов позаду, Морозенко та Чорнота з Голотою заходили з лівого боку. У той час Галаган дійшов до засіки, що він сам нарубав за своїми козаками з кілька днів перед тим. Переднє військо спинилося. Вози понаїздили один на одного, бо задні поспішали, щинилася тіснота й шарварок. З півгодини прогаяли, поки розтягли засіку і засипали рівчак, а тим часом Джеджалій наскочив на поляків з правого боку, Морозенко з білоштанниками-лугарями уже виявився з лівого, і всі козацькі полки, не насідаючи дуже на поляків, щохвилини міцніше оточали їх з усіх боків. Одбиваючись від козацьких наскоків, польське військо пішло далі, понад самим байраком, що звався Крутим. Той байрак і справді був дуже крутобокий, углиб же був такий, що за кущами й деревами дна його не видно було. Так ішли поляки ще з півгодини, поки дійшли до другої засіки. Знову почали розтягати дерева, але погоничі під наскоками козаків не хотіли вже дожидати, поки засіку розберуть та полагодять шлях, і почали її обминати. З того вийшло полякам велике лихо, бо обабіч засіки були
Покопані рівчаки, ями, вози перекидалися, коні билися і падали в ями, погоничі з переляку почали розбігатися, і в усьому обозі щинився великий гармидер. На галас прибіг Калиновський, побачивши, що робиться, присікався до Галагана. «Куди ти завів нас, зраднику? Я не відав про це. Засіки, певно, зроблено останньої ночі. От тобі моє слово», – погрожуючи шаблею, гукнув йому Калиновський. «Якщо ти не виведеш війська на вільний шлях, я власною рукою одрубаю тобі голову. Доглядайте його, як свого ока», – гукнув він Хорунжому, що був при Галаганові. «Як не доглянете, то буде вам тяжка кара». Нарешті і цю засіку порозкидали, полагодили шлях, і військо посунулося далі, покидавши по рівчаках та ямах скілька десятків возів. Тепер шлях пішов вниз, спускаючись у самий байрак. Правий бік шляху був вищий за лівий, а хури обозу сунулися ліворуч, саме туди, де вздовж шляху виявився глибокий рівчак. Це вже перебий ніс. «Викопав рівчака», – подумав Галаган, – «бо я такого великого рівчака не спромігся б викопати. Та й ловко ж вигадав, враже його мати. Загатять цей рівчак ляхи своїми возами». Микита знав, що на дні байраку знов буде рівчак і засіка, і що там саме і перестріне поляків перебийніс. Він знав, що і йому там буде смерть від шаблі Калиновського, а проте не мав думки тікати. Бо розумів, що рука його вже не вигоїться ніколи. Життя ж каліки його не приваблювало. Навпаки, щоб позбутися болю в спині і в руці, Микита радий був умерти скоріше. Він передбачав, що польське військо через кілька годин буде побите і знищене або забране в полон. Почував, що виконав свій обов'язок перед рідним краєм. І до того помстився за одібрані од нього козацькі права і мав вмерти з полегшеною душею, лишаючи землякам краще життя, ніж було до того часу. Тим часом шлях щодалі ставав крутішим. Хурщики не спромоглися вдержувати розпалених галасом та пострілами коней, і ті побігли згори в байрак на переднє військо, з гуркотом котилися вози вниз, і серед вигуків людей та гармидеру падали в рівчак, що був на дні байраку. «Стійтесь! Тійте!» – гукали польські полковники до погоничів, та вже ніяка сила не могла б спинити тепер вози. Багато погоничів, рятуючи своє життя, поскакували з возів, а коні й воли бігли туди, куди штовхали їх вози, хто вперед, хто ліворуч, падаючи разом у широкі рови. Скоро рівчак на дні байраку був повний побитими кіньми та поламаними возами, та вже й над ними зростала купа потрощених унівець возів. Те саме робилося і у тому рові, що простягся впродовж байраку, ззаду ж набігали знову хури і натовпи, налякані козацькими наскоками. Скрізь по обозі стояв нечуваний галас та гармидер, а переднє польське військо, рятуючись від возів, що прожогом перли вниз байраку, мусило розбігатися в усі боки. У ту хвилину несподівано для поляків з другого боку байраку на них вдарили гармати. І назустріч передньому розрізненому військові густими натовпами, мов сарана, висипали козаки перебийноса. Микита любувався на чудовий козацький наскок і радів, побачивши, як вжахнулися того наскоку поляки. Тільки недовго довелося йому радіти. Раптом почув він поклик Калиновського. «Докупи всі, полковник Бігановський, упорядкуйте переднє військо!» В цю мить він побачив Галагана і направив свого коня до нього. «Смерть зрадникові!» З тим вигуком Калиновський підскочив до Галагана і вдарив його по голові своєю важкою шаблею. Від того удару в голові Микити зашуміло, світ потьмарився йому в очах. І він упав під деревом, як скошений будяк. «От тобі, проклятий пес!» – скрикнув Калиновський і погнав знову до обозу. «Стійте, стійте!» – гукав він до обозних. «Держіть кони, якщо не хочете, щоб я порубав всіх вас власноручно!» Та було вже пізно. Зачувши гармати перебийноса, на заднє польське військо вдарили полки Нечая й Богуна. З боків надавили за своїми козаками Джеджалій та Морозенко.
і польське військо, мов шалене, почало кидатися то у той, то у інший бік. Вози набігали на вози, гармати на гармати, і все це люди, коні, вози, перемішане поміж себе, котилося згори в глибокий байрак до рук козаків Перебийнос. Перечуваючи недобре, Калиновський погнав нагору до Потоцького. Скрізь побіля обозу йшов бій поляків з козаками, і польному гетьманові доводилося часом шаблею прокладати собі дорогу. В отій сутичці хтось навіть зачепив його шаблею по плечі, завзятий вояка добіг до коронного гетьмана вже скривавлений. Потоцький тим часом сидів у великому ридвані, зап'ятому з усіх боків завісами. Там він уже і поснідав, добре випивши пів пляшки венгерського, і був уже як під чаркою. «Пан коронний гетьман снідає», – сказав Калиновський глумливо, – «під той час, як військо його гине». «А панові хто ж не дає снідати?» – розсердився Потоцький, побачивши свого ворога. «Де ж там військо гине? Що десь хлопи стріляють з рушниць? Так пан польний гетьман уже й налякався?» «Військо гине, кажу я», – суворо відповів Калиновський. «Козаки з усіх боків, спереду б'ють на нас гармати, наші обози гармати лежать уже по рівчаках та у байраці до гори колесами». І все це через те, що пан коронний гетьман зволів покинути шанці, та ще й довірився зрадливому хлопові, що навмисне завів нас у цю пастку. Тепер спалахнув Потоцький. «Якщо військо загине, – скрикнув він, – так не через мене, а через пана польного гетьмана, бо він одраяв мені зарані одійти з Корсуня ближче до польських городів. Ні, не через мене, а через те, що пан коронний гетьман страхополох і пішов назад, замість того, щоб іти вперед. Хто його знає, до чого дійшла б та сварка поміж гетьманами, коли б до Ридвана не набіг полковник Одживольський, що захищав обоз з лівого боку. Панове гетьмане, у війську безладдя, жовніри розбігаються, пан Корецький лаштується своїм полком покинути обози, бігти до Києва. Одживольський казав правду. Легкодухий власник багатого корця зрозумів, що польському військові неможливо тепер зрятувати свого обозу, і що єдиний порятунок лишився в тому, щоб пробитись крізь козацьке військо і вийти на битий шлях. Той шлях був з правої руки, і до нього і збирався кинутись полковник Корецький з своїми 2000 вершників. Почувши цю звістку, Калиновський залишив суперечку з Потоцьким і побіг до Корецького, застав, що той саме гуртував свій полк. «Кидайте вози та гармати!» – гукав Корецький своїм уланам. «Годі вже морочитися з ними, коли ворог оточив нас з усіх боків. За мною всі, я виведу вас з цієї проклятої пастки і приведу в Київ!» «Пане полковнику!» – підскочив до нього Калиновський. «Вам гетьман наказав захищати обоз з правого боку. Треба слухати наказів. Годі вже захищати!» – відповів Корецький. «Не вміли дати доброго ладу військові, то нарікайте на себе, а я йду на Київ. Пане полковнику, це бунт і зрада, за неслухняність до гетьмана годі страхати», – перебив Корецький. «Я сам тепер буду гетьманом своєму полкові. Ей, панове осаули, ротмістри і хорунжі, повертайте свої хоругви і всі за мною». 2000 комонників повернули в праву руку і геть покинули обоз. Калиновський лишився сам між лісом і обозом, і щоб хоч як-небудь захистити обоз з цього боку, побіг назад, маючи на думці перевести сюди частину заднього війська. Але на незахищений обоз вже бігли козаки Джаджалія і заступили польному гетьманові шлях до свого війська. Завзятий гетьман не мав уже куди тікати, а проте не хотів віддатися вбранці і, вихопивши шаблю, почав оборонятися. Козаки скоро оточили його колом, і один із них, наступаючи на польського лицаря, зачепив його своєю шаблею по руці. Польному гетьманові довелося б загинути, коли б на ту бійку не набіг Джаджалій, що добре знав Калиновського. «Не займайте його!» – голосно гукнув він козакам. «Беріть його живцем! Це польний гетьман!» Козаки повернули свої списи ратищами вперед і звалили ними Калиновського з коня. Маючи вже рани на плечах і на руці, гетьман далі не змагався і віддався вбранці.
Тоді Джеджалій доручив сотникові Дорошенкові передати Калиновського Хмельницькому, а сам ускочив за своїм полком всередину польського обозу і почав рубати тут усіх, хто попадався під шаблю. Таким чином польське військо було розірване тепер на дві половини, і поки передню бив перебий ніс, задню давили Нечай та Вогун, середину ж продерли і вирубали в пень Джеджалі та Морозенко. Поляки почали кидати зброю і віддаватися на ласку переможців, гармати перебийниця замовкли, а козаки почали щільніше сходитись і відбирати в поляків коней та зброю. Хмельницький, довідавшись від Дорошенка про втечу Корецького, послав полковника Небабу з доброю ватагою запорожців доганяти польського вельможу. Сам же поїхав понад польським обозом, спиняючи бій і заспокоюючи поляків тим, що дарує всім бранцям життя. Постать українського гетьмана, що їхав на чудовому буланому коні, держучи в руці блискучу булаву, була велична й могутня, так що козаки з гордощем любувалися на нього і, підкидаючи вгору шапки, вітали його голосними вигуками, поляки ж з повагою схиляли свої засмучені чола перед переможцем. «Де ж коронний гетьман?» – звертався Хмельницький до полковників. Але ніхто з них під час бойовища Потоцького не бачив її, вже згодом знайшли в замкнутому і зап'ятому завісами Ридвані, де він куняв після доброго сніданку. Коли Хмельницький під'їхав до гетьманського Ридвана, той був оточений цілим натовпом козаків, що піднімали Потоцького на глум. «Гей, Потоцький, Потоцький!» – сміялися вони. «В тебе розум, жіноцький! Чи не ліпше було тобі в хаті сидіти та мед вино пити, аніж заводитись з нами, козаками, воювати?» Приголомшений подіями Потоцький сидів в Ридвані тихо, а проте, як тільки побачив Хмельницького, зараз розпалився і почав на нього гримати, мов на свого. На пізній ночі підраховував того дня гетьман України Богдан Хмельницький свою здобич. Було здобуто 20 гармат, 9 тисяч бранців, скільки тисяч коней, біля тисячі возів з добром польських панів. Заклопотаний військовими справами і щасливий своєю перемогою, він тільки ввечері згадав про тих, хто так рішуче сприяв тій перемозі, про козаків Цимбалюка і Галагана, і зволів якнайпильніше розпитувати про них поляків і розшукувати поміж трупами і пораненими, що рясно засіяли своїм різнокольоровим вбранням весь ліс понад крутим байраком. Лишившись з примусу у Мліїві, Пріся і на хвилину не мала сили заспокоїтись. А вона не нарікала на чоловіка і батька за те, що покинули її, бо знала, що вони пішли здобувати волю рідного краю. Вона розуміла, що і батько, і чоловік її повинні були йти до війська Хмельницького, бо до нього йшли всі, не тільки козаки, а навіть міщани і посполиті люди. Але вона чула, як чоловік і батько, йдучи до Мліїва, змовлялись помститись на поляках і за матір, і за неї Прісів, і за всю Україну. І тепер, хвилюючись, не мала сили сидіти спокійно під той час, коли ті, для кого тільки і годиться їй тепер жити, пішли, щоб пролити за рідний край свою кров. Переночувавши в тітки, Пріся пішла ранком на гору за село і, побачивши звідтіля, що повз Мліїв прямує на Корсунь багато козацького війська, намислила йти слідом за ним. З такою думкою вона повернулася до тітки і почала з нею прощатися. «Куди, доню?» – здивувалася та. «Адже твій батько лишив тебе, щоб жити в мене, поки вони з твоїм чоловіком повернуться». Пріся припала тітці до плеча і заплакала. «Не можу, тіточко, я сидіти тут, коли чоловік мій батько намислили вчинити щось дуже для себе небезпечне. Нема чого мені у вас робити, піду за військом слідом». «Куди ж, серце, ти підеш, коли вони, може, поженуть ляхів аж на Волинь?
Ні, я знаю, що ляхи стоять тепер за Корсунем. Певно, там і буде бій сьогодні або завтра. Бровариха була чесна і правдива вдова. Вона пригадала, як колись її чоловік пішов в похід та й не вернувся. Як вона мучилася, що не відала, де лежить його тіло. Поплакавши разом з Прісою, вона поблагословила її на дорогу і дала торбу з харчами. Почепивши ту торбу за плечі та низько вклонившись тітці, Пріся пішла на гору і вийшла на Корсунський шлях. Там ішло військо, полк за полком, витягшись довгою смугою по степу. Повз Прісю проїхали на добрих конях лицарі-запорожці в кармазинових жупанах, за ними провезли гармати, прироблені до колес возів, а за гарматами пішли повстанці, лівобережні, здебільшого в сивих шапках, а правобережні в чорних та рудих. Зброя повстанців була різноманітна, у кого мушкет, у кого спис, а у кого просто коса, тільки прив'язана до кісся, не так, як звичайно в'яжуть на косовицю, а так, що нею можна колоти ворога, мов, списом. Далі знову наблизилося комонне, гарно вбрате в синій чумарки військо, і Пріся ще здалеку пізнала, що то були реєстрові козаки. Вони вийшли в поход з Черкас піші, але тепер були всі комонні, бо чимало захопили польських коней під жовтими водами, та й після того назбирали по селах. Придивляючись до реєстрових, Пріся пізнала між ними свого брата Василя. «Василечку, Василю!» – нагукала Пріся і помахала братові рукою. Почувши сестрин голос, козак виїхав з строю набік і наблизився до Прісі, але не пізнавши, спинився і здивовано почав до неї придивлятися. «Та я ж Пріся, сестра твоя!» – з очим скрикнула молодиця, зрозумівши, чому не пізнає її брат. Саме минав шостий день з того, як вона понівечила собі обличчя, і хоч рани тепер уже не так горіли їй, як зразу, зате поверх їх чорніли струпи, і обличчя молодиці здавалося розмальованим вугіллям. «Сестре, голубко!» – скрикнув Василь, і, зіскочивши з коня, обняв сестру. «Хоч і чув я від батька про твоє нещастя, а все-таки такого не сподівався. Чи не знаєш, братику, в якому війську Микита й батько?» «Ой, голубонько, мабуть, вже тобі не побачити ні батька нашого, ні чоловіка свого. Вони пішли на таке діло, що вже, певно, живі не повернуться. Але де ж саме вони, ти скажи мені?» «Не шукай їх, сестро, по війську. Вони тепер обоє в польському таборі, от що. А чого вони туди пішли, проте не можу тобі повідати, бо то є таємна військова справа самого гетьмана». А з тим Василь поцілував сестру, скочив на коня і почав доганяти свою сотню. Лишившись біля шляху самітня, Пріся почала обмірковувати, що їй тепер робити і чим стати чоловікові в пригоді. Ще годин з дві повз неї йшло військо і обоз, а вона все сиділа край дороги. Нарешті вона рішила, що піде за військом, бо мала надію, що як почнеться бойовище, то Микита знову повернеться до козацького війська. Взявши свою торбу на плечі, Пріся пішла слідом за військом до Корсуня. На шляху її догнались кільканадцять татарів і почали до неї чіплятися, проте як тільки вона повернулася до них обличчям, татари з сміхом побігли однеї. Хоч молодиця й рада була тому, що татари відчепилися однеї, проте їй тяжко було почувати, що така вже вона бридка на виду, що навіть поганці з огидою однею відскочили. Пропустивши її татарів перед себе, Пріся пішла далі і скоро побачила згори Рось, за Россю руїни Корсуня. Далі козацьке військо, а ще далі шанці польського війська. Подекуди понад шанцями по повітрю слався дим від пострілів з мушкетів і від вибухів товстоголосих гармат. Поки Пріся дійшла до Росі, сонце почало вже схилятися на захід, і козацьке військо відступало від польських шанців назад. Молодиці треба було десь перебути ніч, і вона пішла в Корсунь до свого садочка. Там було тихо і спокійно. Корсунь тепер не приваблював до себе ні козацького, ні польського війська, бо в ньому неможливо було знайти ні харчів, ні захисту. Втомлена довгою ходою, Пріся сіла під черешною біля могилки матері і полинула своїми думками в недавні щасливі часи.
Як недавно було те щастя, і що тепер від нього лишилося? Як ще недавно вона була красунею, яка стала тепер? Мала захисну хату і повні скрині добра, тепер має тільки торбу, мов старець. Мала матір, батька і любого чоловіка, тепер стала самотньою і посиротілою. Все минуло і зникло, мов вихор його по полі розвіяв. І на чому воно спиниться, те лихо? Серце молодої жінки защеміло. Чи живий Микита, чи може... Пріся не знала, що пішов Микита у ворожий стан, у саму пащу звіра, і мучилася догадками, уявляючи собі чоловіка на катуванні. На дворі почало сутеніти, і молодиці стало моторошно. Вона була цілком беззахисна серед руїн, хижого звіра і розпалених війною людей. Тут наче навмисне поміж кущами щось зашаруділо, і Пріся здригнулася, намірюючись тікати. Проте її жах зразу перейшов на радість, бо з куща до неї кинувся їх кудлатий собака Боско. Бідна тварина вже 2 дні нічого не їла, але не відходила від руїни оселі свого хазяїна, і тепер, почувши Прісю здалеку, кинулася до неї, лежучи її руки і обличчя. Тепер Прісі стало легше на серці, і вона не почувала себе такою одинокою. Милуючи собаку рукою, Пріся вломила і дала Боскові добрий окраєць поляниці, і голодний пес, поглядаючи на хазяйку з подякою, почав хутко їсти хліб. Тим часом ніч спустилася на землю і заховала молодицю від людського ока. Пріся перехрестилася, поклала торбу під голову і стомлена заснула. Прокинулася вона світом від співу соловейка. І той спів засмутив душу молодиці. Мені тепер не буде свого кубелечка. Не почую я співу подружжя і не діждусь своїх діточок, бо чоловік мій, якщо і вернеться живий, то не любитиме мене, бритку. Через такі думки Прися зустріла день сльозами. Проте згодом, поплакавши та помолившись Богу, вона трохи заспокоїлася і пішла до росі вмитись, хоч умиваючись і не дивилася в воду, щоб не побачити свого каліцтва. Місце, де вона вмивалася, було те саме, що на ньому вона вперше побачила Микиту. «Як любо було тоді, в ті часи, – подумала Прісі, – як весело і гучно цокотіли і співали дівчата, яка сумна тиша тепер». У цей час вгорі за Россю почулися різні постріли з мушкетів. Прися зрозуміла, що починається бій, і пішла від Росі через ливаду та руїни своєї оселі на вулицю, а далі, повернувши в той бік, звідки ля вчувалися постріли, скоро вийшла на степ. Боска йшов поруч неї, і це надавало жінці бадьорості. Глянувши згори в бік стебліва, Прися побачила над Россю обоз козацького війська, від котрого щоразу бігли вершники нагору, в ліс, а від лісу до обозу козаки носили на ношах поранених. Через якийсь час вона дійшла до шанців. Там в безладді покидана була всяка зброя і військове знаряддя, але ні вбитих, ні поранених не було. Прися пішла далі. Тут Боско, оббігавши понавколо, почув, що вчора по цьому степу ходили його хазяїни, і, махаючи хвостом та нюхаючи землю, побіг вперед. Що далі він біг усе швидше, покинувши Прісю далеко позаду, а через кілька хвилин вона почула його жалісне виття. Те виття колюче відбилося в серці молодиці, бо віщувало недобре. Не тямлячи себе, Пріся побігла до собаки і ще здалеку побачила, що та виє над тілом людини. Прісі забило дух і похололо в серці, або батько, або Микита. Подумала вона і, хитаючись з хвилювання, мов п'яна, бігла до тіла. Труп, що біля нього вив Боско, був без голови, проте Пріся зразу пізнала батькову постать і одежу. Біля плеч трупа була велика пляма крові. З жахом в очах Пріся впала навколюшки і припала до батькової руки, але крижаний холод мерця примусив її відкинутись назад, і вона з плачем сіла осторонь батькового тіла, що було покинуте тут серед зеленого поля,
на поталу звіру і птиці. Пріся сиділа довго, міркуючи, як би поховати батька, далі ж враз схопилася. А другий же як? А може той лежить десь поранений і стікає кров'ю? Не тямлячи себе, вона побігла до лісу, звідкіля вчувалися постріли, побіг за нею хоч і не зразу Боско. Біля лісу Пріся побачила чимало козаків, що вишикували поранених і односили їх у той бік, де стояв козацький обоз. Трупу біля лісу було рясно, здебільшого то були поляки в панцирах, що лежали серед зеленого поля, полискували на сонці. Траплялися тут і червоні жупани запорожців, і білі сорочки селян. Поміж убитими поляками чимало було й поранених, і вони в тяжких муках дожидали своєї останньої хвилини, бо козаки зібрали по полю тільки своїх. Поляки ж лишалися безпорадні. Розшукуючи поміж трупом Микиту, Пріся почула ледве чуткий стогін. То молодий русявий польський хорунжий, поранений в шию, звертався до неї з благанням. Пріся нахилилася до скаліченого і пізнала Бляся, того самого, що живосилом узяв її з хати до замку. Тепер у важкому панцирі він не мав сили підвестись і сходив кров'ю. По всьому знать було, що пораненому небагато лишилося жити, бо на виду він був уже блідий, уста ж посиніли і запеклися смагою. З того погляду на нещасного Прісі стисло серце невимовним жалем. Вся лютість її на поляків, гнобителів рідного краю, на свого насильника, зокрема, відлинули кудись далеко, і болючий жаль до молодого життя, що на її очах боролося з смертю, охопив серце жінки. «Води!» – простагнав Блясь. А в Прісі не було води, але вона побачила в одного вбитого при боці пляшечку з вином, і, принісши її, підвела нещасному голову і притулила ту пляшечку до запечених уст його. Блясь проковтнув трошки вина і, глянувши на Прісі вдячними очима, прошепотів: «Прости мені». О, вона давно простила. З першого погляду на його страшну рану вона забула все лихо, що цей панок їй заподіяв. Тремтячими руками Пріся підмостила під голову поляка сідло, що валялося поблизу, і довго не наважувалася покинути людину, якій лишилося жити вже недовго, але Боско почав гавкати, пориваючись вперед, і Пріся зрозуміла, що пес знайшов слід Микити. Покинувши з жалем в серці пораненого, Пріся пішла за собакою і скоро війшла в ліс. Там по дорозі попід деревами лежали повбивані і поранені люди, а край дороги траплялися перевернуті та поламані вози. Добро ж із тих возів було порозкидане по землі. Боско біг хутко, і Пріся ледве за ним поспішала. Назустріч їм йшли поранені козаки, і, дивуючись, що молодиця біжить у бік бойовища, перестерігали її, але Пріся поспішала вперед. Що далі вона бігла, то постріли вчувалися все голосніше, часом повз Прісю пробігали залякані коні без верхівців, ранених що далі ставало все більше, спереду почали вчуватися вигуки бійців, а десь далеко гуркотіли густими вибухами гармати. Пріся йшла далі, всякий постріл кликав її вперед, туди, де вона мала надію знайти свого чоловіка. «Куди тебе несе, молодице?» – озвався до неї один поранений в ногу козак, шкандибаючи назустріч. «Хіба нажилася на світі? Чоловіка шукаю. Хто ж твій чоловік?» «Микита Галаган. Не чув про такого. А краще б ти підождала, поки бій скінчиться». Саме тут гомін і галас в лісі почали стихати. Постріли вчувалися рідше, а згодом і зовсім зникли. Пріся пішла далі. Тут уже трупу було так густо, що доводилося переступати через мерців. Зелена трава була рясно побризкана і залита кров'ю. Нарешті Пріся здибала багато козаків, що, позлазивши з коней, оглядали свою попсовану зброю, подерту одежу і понівечене тіло. Козаки були ще розпалені бойовищами, важко дихали, але, радіючи з перемоги над ворогом, гукали славу і весело гомоніли. Боско не спинився і тут, а біг ще далі, то обминаючи щільні лави козацького війська, то продираючись поміж окремими людьми і кіньми. Пріся слідкувала за ним, не вважаючи на великі натовпи війська, що було навколо. Несподівано для себе.
Далі Пріся вийшла до польського обозу і довго йшла понад возами. Минула година й друга, а возам все не було краю, і молодиця на силу вже поспішала за боском, що, нюхаючи слід, біг далі й далі. Нарешті шлях пішов вниз, до Байраку, і Прісі раз у раз почали траплятися перепони. По обидва боки шляху простяглися рівчаки з перекинутими возами, а сам шлях був так щільно забитий возами з поламаними колесами, покаліченими волами і кіньми, і всяким військовим знаряддям, що по ньому не те, що проїхати, і навіть пішому продратись було неможливо. Зазирнувши в один великий рівчак, де побиті й понівечені люди, коні, колеса, вози й гармати помішалися в одну купу, Пріся з жахом відскочила від нього і побігла за боском вниз Байраку. Впавши від шаблі Калиновського, Микита Галаган довго лежав непритомний. Біля нього люди бігали, рубалися, кололи один одного списами, стогнали й голосили, а він того не чув і не відав. Скільки довелося йому так пролежати, він того не знав. А тільки новий біль привів його до пам'яті. Шалений кінь, загубивши свого власника, шугав по байраку і, перестрибуючи через Микиту, зачепив підковою його ногу. Розплющивши очі, Микита побачив над собою захисток з рясного листу дуба, а вище поміж листям блакитне небо. Якесь радісне почуття обхопило істоту Микити. Йому здавалося, що він був мертвий і знову ожив. Понавколо вже не чуть було польської мови, звідусіль вчувалися рідні, радісні вигуки козаків. Микита хотів підвестись, хотів глянути на те, що робиться навколо, але не спромігся. Щось давило його до землі. Хотів нагукати товаришів, щоб підняли його, бо він живий, але язик його не слухався, іначе задубів. Нудьга знову здавила серце Микиті. Невже для того прийшов він до пам'яті, щоб почувати, коли без поради буде помирати? У ту мить над козаком з'явилася кудлата пика Боска. Зрадівши, що знайшов хазяїна вірний пес, з радісним скавучанням кинувся його лизати, зазираючи в повні жалю очі козака. Побачивши ж, що Микита не піднімає руки, щоб його погладити, і лежить нерухомо, Боско завив на весь байрак. Через хвилину біля чоловіка була й Прися. Зразу вона подумала, що Микита мертвий, але, придивившись у його розплющені очі, зрозуміла, що чоловік живий, та тільки без пам'яті. З міцю дужого козака вона скинула трупа, що лежав у Микити на ногах, і хотіла підвести чоловікові голову, але кров, що запеклася в нього на голові, злякала молоду жінку. «Микита, голубчику, ти живий!» – говорила вона. «Обізвися ж!» Микита бачив свою знівечену дружину, дякував Богові за те, що привів її сюди, а проте озватися не мав сили. Ластівкою підлетіла Пріся до козаків, що відбирали у ляхів зброю. «Люди добрі, рятуйте мого чоловіка, допоможіть підвести його та дайте води». Двоє літніх чоловіків пожаліли Прісю, взяли в одного з бранців пляшку з водою і пішли за молодицею до дерева, де лежав Микита. «Ого, козаче!» – скрикнув один з козаків. «Що ж це ти? З покаліченою рукою йшов в бій? Ну й митець!» Оглядівши поранену голову і обережно піддержуючи її, козаки підвели Галагана і подали йому пляшку. Проте Микита і тепер не розтуляв рота. «Розведи, молодице, йому зуби та поворуши пальцями язика», – сказав один з козаків. Пріся хоч і не зразу, а все-таки розвела чоловікові зуби і витягла наперед язика, козаки ж улили йому в рот трохи води. Микита довго держав ту воду в роті, але нарешті проковтнув. Йому дали ще трохи води, і після того голос козакові вернувся, і він стиха промовив «Спасибі». Пріся, не тямлячи себе від щастя, почала цілувати свого чоловіка. «Ти житимеш, любий мій, житимеш!» «Ей, молодице, не хапайся цілувати», – сказав один з козаків. «Дайте чоловікові опам'ятатись». «Як мені жити, Прісі?» – обізвався Галган.
коли мені спечено руку і спину, та ще й порубано голову. Хоч би я й вижив, так лишився б калікою до віку. Не турбуйся, мій любий, я тебе догляну і прогодую. Під ту хвилину до дерева підійшов Перебийніс і, пізнавши Галагана, почав розпитувати, як він спромігся вбрати в шори Потоцького. Довідавшись же, що Микиту попечено і покалічено, зволів зробити нож і понести пораненого козака в табір до лікаря. «Слава тобі, козаче!» – сказав він, що не пошкодував життя свого за рідну справу. «Будуть вражі ляхи пам'ятати, як корсень палити». Далі, звернувшись до козаків, Перебийніс додав: «Бережіть цього козака, бо прославив він сьогодні не тільки себе, і у нас усіх». Сонце повернуло вже на вечір, коли Галагана винесли з байраку і понесли понад польськими возами. Біля ношів, поглядаючи щохвилі на замордованого, йшла Пріся з Боском. На дорозі ноші спинив сотник Дорошенко, що по наказу гетьмана шукав Галагана і Цимбалюка. «Кого несете?» – спитав він. «Козака Галагана. Його й треба. Живий?» Поранений не обізвався. Схвильований побаченням з Прісою, він знесилився і лежав неначе мертвий. «Живий ще?» – відповіли козаки. В Прісі защеміло серце. «Як то живий ще?» – думала вона. «Так говорять про тих, хто зараз мають умерти. Невже ж Микита помре?» Вона хотіла навіть сперечатись з козаками, що її чоловік не помре. Але тут саме заговорив Дорошенко: «Несіть же просто до гетьмана, а про листровика, старого Цимбалюка, нічого не чули. А мені козаки, що біля шанців напалі, бачили чиюсь голову, буцім Цимбалюкову. Це мій рідний батько, пане сотнику», – сказала Прісія і заридала, пригадавши, як бачила тіло батькове. «Він лежить без голови там, де ночували ляхи. Будь ласка, звеліть викопати яму та поховати тіло мого батька». «Ходімо разом зо мною до гетьмана, він сам дасть розпорядок». Поки дійшли до гетьмана, перестріли Василя, що бігав верхи, шукаючи батька й Микиту. Почувши лихі вісті, він зажурений пішов разом із сестрою поруч з ношами. Гетьман був біля возів з добром польських панів. Нещисленні скарби дісталися козакам, і грошима, і всяким срібним, і золотим посудом. Хмельницький не зволів виймати з возів добра, а тільки дивився, в якому возі що сховано, щоб знати, куди який одвозити, чи до табору, якщо то харчі, чи до військової скарбниці, якщо то гроші. Коли Дорошенко сказав йому, що несуть тяжко замордованого і скаліченого Галагана, Хмельницький зараз наблизився до шляху і зволів спустити ноші на землю. Від того пороху Микита застогнав і розплющив очі. «Бувай здоров, козаче», – сказав гетьман. «Спасибі тобі, велике, що завів ворогів сюди, де їм ніяк було оборонятись. Коли б не ти, так довелося б сьогодні скільки тисячам козаків покласти свої голови. А ти допоміг нам не тільки перемогти ворога і забрати все його добро, і гармати, і силу бранців з полковниками і гетьманами. Гукайте, панове, славу Галаганові!» Всі почали підкидати вгору шапки. «Слава, слава Галаганові!» Залунали вигуки козаків по лісі і відбилися луною аж у крутому байраці. У Галагана потекли з очей сльози. Він не бажав собі більшої пошани і більшого щастя. «Що тобі зробили, ляхи?» – спитав Хмельницький Галагана. «Спину спекли, поки допитували. Руку я сам спік на доказ того, що на цьому шляху ляхам буде безпечно. Голову ж розрубав мені Калиновський, коли Перебийніс вдарив назустріч ляхам з гармат». «Дай Боже, щоб ти одужав», – сказав Хмельницький. «Ну, а щоб не важко було тобі жити з однією рукою, дарую тобі одного воза з незлічимого добра пана Корецького. А це, певно, твоя молодиця», – показав далі гетьман на Прісю. «По очах знать, що красуня була. Хто ж це їй понівочив обличчя?» Пріся засоромилася і мовчала, за неї відповів Микита. «Її захопили ляхи у Корсунський замок. Так оце вона сама собі поробила, щоб одвернути від себе панів і не датися їм на ганьбу.
Гетьман з повагою глянув на Прісю і зняв шапку. «Низький тобі уклін, молодице. Я вперше бачу жінку, що не пошкодувала своєї вроди. Моя у суботові не вчинила так». Хмельницькому защеміла свіжа пораза в серці від вчинку його дружини, що віддалася шляхтичеві Чаплинському. Проте він переміг себе і сказав: «Бери ж, молодице, оцього воза разом з кіньми та їдь у табір. Чоловіка ж твого однесуть туди на ношах. Я накажу лікареві, щоб якнайпильніше походив біля нього». Прися вклонилася і сказала: «Я дочка козака Цимбалюка, що лежить без голови біля польських шанців, а оце, — показала на Василя, — мій брат. Звели вельможний гетьмане поховати нашого батька, як годиться чесному козакові». Хмельницький зняв шапку і перехрестився. «Царство небесне старому Данилові! Він чесно послужив Україні. Поховаємо його з великою пошаною. Сідай же, молодице, на воза та їдь туди, де лежить батько. А ти, Дорошенку, перекажи реєстровим, щоб усі їхали ховати свого славного товариша». Галагана понесли на ношах далі в табір, а Пріся поїхала на возі шляхом до Корсуня. Вона легко знайшла батька. Василь же, обігнавши поле поза окопами, знайшов його голову, що стриміла на списі. Козаки принесли з табору води, і Пріся оббанила скривавлену голову і шию свого страдника батька і притулила голову до тіла. Тут під'їхались кілька тисяч реєстрових козаків, привізши з польського обозу два коштовних килими. На них поклали тіло свого товариша і, піднявши його високо на руках, понесли по проханню Прісі в Корсунь до оселі небіжчика. В садочку під яблуною, поруч з могилкою Ганни, викопали нову могилу. Біля неї корсунський панотець, приятель Цимбалюка, відправив службу, а козаки проспівали вічну пам'ять і спустили загорнуте в килими тіло старого козака в яму. Тільки впала на тіло перша грудка землі, як скільки тисяч козацьких рушниць почали палити. То була остання пошана старому товаришеві. Минуло з того часу 5 років. Україна все ще боролася з поляками за свою волю. Після Корсунського бойовища були ще славні Пилявці і Зборов, і нещасливі Красне і Берестечко, а далі знову славне бойовище під Ватогом. Боротьба козаків з поляками все ще не вщухала. Тільки провадилася вона вже далеко від Корсуня, аж понад Бугом, Дністром та Вислою. Вся ж Україна, як і козацький Корсунь, вже 5 років не бачили поляків. На тому місці, де колись недалеко від Росі стояла хата старого Цимбалюка, тепер красувалася розмальованими причілками нова хата під солом'яним дахом, а на призьбі, під тією хатою, щовечора, як сонечко сідало вже на спочинок, можна було бачити кремезного, чорновусого, однорукого козака поруч з чепурною, гарною вроди молодицею та з двойком діточок. Тут же біля ніг хазяїна лежав і кудлатий вірний товариш його Боско. Микитіні порази в свій час погоїлися, тільки ліву руку, що він спік, рятуючи батьківщину. Лікар одрізав йому по самий лікоть. Струп'я на виду Прісі давно посходили, її врода знову вернулася до неї. Лишився назавжди тільки один рубець на лобі, але той рубець не псував краси молодої жінки. І Микита часто цілував Прісю саме в той рубець, бо він нагадував йому про вірне кохання його любої дружини. Часто літньої пори у свята до призьби Микитиної хати збиралися старі молоді недолітки, що тільки й пробували в Корсуні під ті часи затяжної боротьби з поляками, щоб послухати оповідання Галагана про далекі походи, про чужі землі, що їх бачив козак на своєму віку, про дивовижні гори Кавказу, що підпирають небо, і про славне Корсунське бойовище, що зрятувало Україну від польської неволі.
славні побратими. Історичне оповідання. Неспокійно було на Україні. От села до села переходили звістки про те, що швидко мають прийти запорожці визволяти людей від польського панування. Багато порубків, котрі були завзятіші, тікали тоді від панів та мандрували на Січ, щоб битися за рідний край разом з запорожцями. По селах та по містах люди напружено прислухалися до всякої звістки, хвилювались і юрбами вибігали назустріч всякому подорожньому. Вже не вперше з Запорозької Січі прилітали на Україну орли-запорожці на поміч поневоленим братам. Приводив їх Ловода, приводив Тарас Трясили, Павлюк, Остряниця і багато інших ватажків. Так що от уже піввіку, як мало не щороку, повставала на поляків то правобережна, то лівобережна Україна. За ті повстання поляки люто помщалися і на козаках, і на селянах, та проте своєю помстою вони тільки дратували наших людей, гартували їхні душі та збільшували в них бажання скинути з себе нестерпуче панське ярмо і вибитись на волю. Надія на перемогу над поляками не вгасала на Україні. Вогонь повстання жеврівся під попелом попалених поляками українських сіл, і досить було невеликого вітру з Запорозької Січі, щоб той вогонь знову палахнув полум'ям. У такі часи одного літнього вечора 1648 року до села Ступанівки, що простяглося своїми зеленими садками понад річкою Бугом, наближалося двоє подорожніх. Ті подорожні були одягнені старцями, а проте йшли бадьоро, як ходять козаки. Не вспіли ще невідомі наблизитися до першої від краю села хати, де жила стара удова Нечаїха. А вже назустріч їм із села вибігли й старі й малі, бо всім хотілося довідатись, чи не з Запорожжя подорожні, та розпитати, чи не чули вони про їхніх. Випивши півглечика сирівцю, що стара жінка винесла їм з хати, старіший з невідомих передав глечика товаришу, а сам звернувся до Нечаїхи. «Дай Боже вам, тітко, за вашу ласку, скоріше побачити вашого сина Данила!» Стара Нечаїха аж руками сплеснула, почувши, що подорожні знають її сина. Вона сіла поруч гостя і вчепилася своїми старими руками в його плече, неначе страхаючись, що той не втік од неї. «Ти знаєш його», – почала вона говорити, поспішаючись. «Ти бачив мого Данила, розваж мене, серденько, скажи про Данила, чи живий він, чи здоровий?» «А як же його не знати, твого Данила», – відповів подорожній, «коли його вже вся Україна знає. 2 тижні, як твій син вирядив нас сюди, звелів тобі вклонитися та переказати, що за тиждень і сам прибуде. Дай же тобі, Боже, здоров'я, чоловіче добрий, за твою радісну звістку», – плакала з радощів квола жінка. «Пошли, Боже, тобі щастя й долю. Я його, мого голубонька, 8 років не бачила, думала вже, що й на світі немає». Тим часом молодший подорожній вдався до селян. «Що ж, люди добрі, як тут у вас? Чи на себе та на своїх дітей працюєте, чи про панів дбаєте та кривавим потом обливаєтесь?» «Де вже там на себе?» – озвалися люди з юрби. «Звичайно, на панів робимо. Ну, а церкви у вас вільні? У титаря ключ от церкви, чи, може, в жида?» «Та не в кого ж, як не в жида», – обізвався похмурий на вигляд чоловік. «От дитину мені хрестити треба, а жид за те, щоб одімкнути церкву, 3 копи грошей править. А де мені взяти?» Чорні брови подорожнього збіглися докупи, заховавши з собою глибоку зморшку, що розрізувало його чоло надвоє. Очі ж його палахнули лютим вогнем. «А ти ж йому кланявся?» – спитав він селянина. «Поклонишся, як немає грошей, бодай вже він не діждав вдруге». Невідомий схопився з прізьби, з обуренням гукнув до натовпу. «А доки ж то ви будете ходити в ярмі, доки будете своєю працею ворогів годувати? Доки будете терпіти наругу над нашою вірою і над церквою Божою?
Чому не беретеся до розправи?» Проміж селянами пробіг гомін, всі злякано озиралися, один з юрби навіть радив тікати від подорожніх, поки панські прибічники не почули того, що він говорить. «Зайці легкодухі!» – грізно гукав до юрби подорожній. «Хіба не чули ви, що вже вилетів з запорогів орел з орлятами? Не чули того, що вже гетьман наш, Богдан Хмельницький, з запорожцями двічі побив ляцьке військо і побрав у полон їхніх ватажків? Не чули, що стає вся Україна за волю свою та віру православну? А як ти теє знаєш? От кого чув?» Подорожній скинув сіряк, що був його згорнутий за плечима, вийняв сіряка шаблі, витягши її з піхов, підняв угору, щоб всі бачили. «Ось від кого знаю», – сказав він здивованому Мирові. «Бачите, по шаблі кров запеклася. Ми обоє з побратимом січовики і власноручно рубали ворогів в бойовищах». Поміж селянами пішов радісний гомін, а проте були й такі, що не вірили. «Оповідайте нам, як все було, тоді повіримо тобі». «То слухайте», – почав козак. «Хмельницький Богдан утік з Чигирина на Січ і змовився там з добрими товаришами, Перебийносом, Нечаєм, Богуном, Небабою, Анжою і іншими, щоб визволити Україну з-під ляцької кормиги і повигонити з нашого краю всіх наших ворогів. От і вийшли ми з військом запорозьким з Січі, та, добувши Кодака, пішли до Жовтих Вод назустріч польському війську, що йшло з сином коронного гетьмана Потоцького, а перестрівши там те військо, знищили їх до одного чоловіка». Люди загомоніли неймовірно. «Це вже ти щось не теє, теж пак, щоб до одного чоловіка. Не вірите? Ну, то розкажу, як було. Наш Хмельницький з біса розумний. Він вирядив Перебийноса з козаками в княжі Байраки, щоб там, позад польського стану, покопати рівчаки та ями та поробити з дубів засіки. А сам ударив на Потоцького спереду. Поки билися, Богун умовив драгунів, а ті драгуни всі були з наших земляків, щоб вони не били на свою віру, а переходили на наш бік. А тут ще й реєстрові козаки, що були з Барабашем, вбили його та теж до нас прилучилися. Тоді Потоцький налякався та й потяг до княжих байраків, аж там засіки та ями та ще й перебий ніс з козаками. Загнали миляцьке військо в ями та рівчаки, здавили його з усіх боків та й вигубили до останнього жовніра. І Потоцького. Потоцького підвели з долу пораненого, так і він другого дня дійшов. От як ми віддячили ляхам за те, що не хотіли з нами по правді жити. Чимало товаришів під той час уславилося, а найбільше над усіх уславився Нечай, Данило. У нього шабля, як дві моїх. Важка, що я їй не підніму її, а він нею косив ворогів, немов траву на покосі. Куди не кинеться своїм конем вороним, скрізь купи ворожого трупу виростали. О, наш Данило неабиякий молодець! Радісно гомоніли селяни. Над нього немає другого козака. А стара Нечаїха згордо дивилася на всіх, немов говорила: «Це я вигодувала такого велетня, що дужчого і сміливішого над нього і на світі немає». «Ну далі, далі, говори», – гукали з юрби. А далі те ж саме було і під Корсунем, де стояли з великим військом два польські гетьмани – Потоцький та Калиновський. Усе їх військо ми вигубили, а обох гетьманів в полон забрали та віддали татарам у неволю. З-під Корсуня наш гетьман привів військо в Білу Церкву, а полковників порозсилав на всі боки, щоб підняти людей, повигонити з України всіх ляхів і жидів та зібрати велике військо. От і пішли. Перебийніс на Полтаву, Небаба на Чернігівщину, Богун на Поділля, а Нечай на Братславщину. «Слава тобі, Боже!» – загомоніло навкруги. «Тепер незабаром і нас визволять. Кого ж це вам ще треба дожидати?» – знову скрикнув в запалі невідомий. «Війська польського тепер немає аж до Варшави. А оцих кілька десятків жовнірів, що пан ваш держить при собі, невже ж ви самі не подолаєте? Хто хоче бути вільним, той сам собі повинен добувати волю. Нема чого на інших покладатись. Беріть до рук зброю, яка в кого є, а в кого нічого нема, той нехай їх загострить кілок, або візьме до рук хоч кийок добрий. От як смеркне,
збирайтеся всі сюди, то я і поведу вас. Скажи ж нам, хто ти єсть? Запорожець, Морозенко, та й годі, той самий, що засипає ворогам морозу за шкуру. Оповідання Морозенка та його запальні речі осяяли світлом і зміцніли душі пригноблених людей. Всі схаменулися і зрозуміли, що воля в їх власних руках. У ту ж ніч заблищали ножі, і почалася розплата з гнобителями за всю кривду. Не успіли ще проспівати перші півні, як село було вже вільним і славило запорожців, оборонців волі і козацької слави. В чистому полі, на широкому роздоллі, ледве помітним шляхом їхала на добрих конях ватага козаків. Попереду тих козаків в червоних жупанах, сяючи на сонці дорогою зброєю, басували кіньми славні побратими Данило Нечай та Іван Богун. Ці два запорозькі ватажки мали кожен окрему вроду і вдачу. Нечай був велетень, що його не всякий кінь видержував на собі. Богун же був не дуже великий, але кремезний, такий дужий, що роздратованого бугая спиняв за роги. Нечай був веселий та жартівливий гультяй, Богун же трохи суворий і гульні не любив. Нечай нічого не страхався і, воюючи, кидався на ворога осліп. Богун же завжди обмірковував, яким би то чином здолати ворога так, щоб і самому лишитися цілим, і не вигубити товариство. Запорожці дуже любили Нечая за його щиро козацьку вдачу і дуже поважали Богуна за його спритний розум. Ніколи не було кращого побратимства для військової справи, як побратимство Нечая з Богуном. Бо Богун давав Нечаєві поради, як перемогти ворогів, а той перемагав. Обидва козаки давно покинули рідні оселі і пішли на Січ, бо тільки там і була воля, звідтіля тільки й можна було допомагати рідній Україні. Не було ні одного повстання, щоб у йому побратими не брали участі. Вони ходили на поляків, на Крим та на турецькі землі, і в тих походах та війнах Богун не один раз рятував свого шпаркого побратима від смерті. Така була пора, коли чигиринський сотник Богдан Хмельницький підняв повстання проти поляків. Хмельницького побратими знали добре. Він для січовиків був свій. Через те, коли Хмельницький прибув до Січі збирати товариство, Нечай та Богун перші приєдналися до нього і під час всієї війни ставали йому в великій послузі. Тепер, після перемоги над польським військом під Жовтими Водами і під Корсунем, Нечай та Богун пішли піднімати на поляків Братславщину, Поділля та Волинь. Вийшовши з Білої Церкви з кількома десятками запорозького товариства, вони швидко згуртували коло себе великий загін і йшли Київщиною на Поділля, лишаючи позад себе попалені панські будинки та зруйновані замчища. Попереду побратимів розійшлися усі боки вірні товариші, як оті Морозенко з Полуяном, і намовляли людей озброюватися та вставати на поляків. Так що Нечаєві і Богунові доводилося ставати до бою тільки там, де у панів були цілі хорогви жовнірів, вояків, або де пани ховалися по великих та міцних замках. «Не до вподоби мені, Іване, оця війна по замках», – говорив Нечай, їдучи. «Незручно й шаблею розмахнутись. Нема краще, як було на Жовтих Водах та під Корсунем. Там було де розійтись, а тут і шаблю можна пощербити». «Не журись», – відповів Богун. «Ще не один раз доведеться нам зійтися з ворогами в чистому полі. Шкода мені з тобою, Данило, розлучатися, а проте час мені повертатися на південь. От заїдемо до моєї неньки. Відпочинеш трохи, та й розійдемося. Бо справді наш загін дуже побільшав, і час його поділити надвоє». Ластівкою вилинула з хати стара Нечаїха назустріч синові, де поділася і кволість, і неміч, навіть очі заблищали, як у молодої. Підбігла, впала синові на груди, син пригорнув матусю, і пішли обоє до хати. Та недовго довелося матері, що вигодувала сина орла, любуватися на нього.
У козака Орла була й орлова доля. Не встигла Нечаїха привітати дорогих гостей хлібом сіллю, як у хату війшов пристаркуватий чоловік і вклонився Нечаєві. «Рятуй мою дитину, Данило», – мовив він, привітавшись. Нечай пізнав дядька Оверка, материного сусіду. «Це ви, Оверку? Яке ж у вас лихо? Чи ти мою дочку Прісю пам'ятаєш?» В думці в Нечаєв встали його дитячі літа і маленька дівчинка, сусідова дочка, що все крутилося біля його, як він ще хлопцем бавився на леваді з товаришами в цурку і у гилку тощо. Згадав, як дівчинка було заплаче, коли він відіпхне її, щоб не лізла під ноги, і як йому зараз же робилося жаль маленької Прісі, і він знову жалував та пестив її. Далі згадалися Нечаєві ті часи, коли він уже козаком вернувся з походу після нещасливого повстання отамана Павлюка. А Прися тоді була вже дорослою, чорнобривою та корокою красунею. Вона часто співала і весело розмовляла з Данилом. Згадалося й те, як він через рік знову збирався виїздити до Січі, як тоді Прися несподівано заридала, прощаючись. Хоч у козака було тоді на думці лише гостра шабля та добрий кінь, а проте Нечай всі ці 8 років, що він не бачив Прісі, часто згадував її, і жаль йому було тієї товаришки дитячих літ. Всі ці спогади блискавкою пробігли в голові козака, і він збентежений спитав, а що ж там сталося з Прісею, де вона? Певно, давно заміж пішла. Пішла в красне земельника, тільки не мала долі, бо через рік і вдовою стала. На лихо її, вона дуже вродлива. На тім тижні пробігав там ганжа з товариством, та й вигнав був ляхів з Красного. Але як тільки він пішов далі, вороги наші знову повернулися з військом. Багато людей на смерть замучили, а декого, помщаючись, так покалічили, що страшно глянути. Кому вуха одрізали, кому носа розсікли, серце в'яне й душа болить. То ось тепер ляхи вхопили Прісю у власній хаті та й забрали в полон до замку. «А 100 чортів їм в печінки!» – гукнув Нечай і скочив з лави. «Що ж там робиться в замку?» «Що робиться? Бенкетують вражі ляхи щодня. Мед, вино кружляють та гуляють, а подолати їх не сила нам, бо в замку аж 2 хорогви жовнірів». Нечай поправив на собі зброю і вдався до богуна. «Поїдемо, побратими, у останнє зо мною. Згода, поїдемо». Припала тут старенька Нечаїха до свого сина, мовчайка, дочайнятка. «Світи мій, ясний, дитино, люба, невже знову посиротити мене хочеш?» «Не плач, мамо», – відповів син. «Та поблагословіть у походи ти, не задля гульні покидаю вас, а щоб рятувати земляків від неволі і знущання». «Ну, так нехай же тебе Господь Бог захистить, і стара мати побожно хрестила тремтячою рукою свого велетня сина». Через якийсь час до Красного наближалася чимала валка козаків з обома славними ватажками. Сонце тільки що сходилося за лісом, і на заході ще червоніла заря, зірки одна по одній наче виринали з неба, на річку й байраки спадала мла, села, що розляглися понад шляхом, були поквітчені зеленими садками й запашними квітками. Тихо та любо було навкруги, неначе в раю. Здавалося, що спокій та щастя панують по всій тій країні. Проте це так тільки здавалося. Насправді ж тут брат на брата гострив ножа, брат братові завдавав тяжких мук. Ще за кілька гонів до Красного козаки почули крик і стогін людей. Той стогін і благання рвали їм серце, і поспішившись на той лемент, козаки побачили 3 вбиті в землю палі з настромленими на них людьми. То були селяни з Красного, покарані за те, що розказували поміж себе про повстання Хмельницького. «Кари ворогам!» – загукали козаки, знімаючи мучеників з паль і погрожуючи в бік Красного. «Нікому милосердя, коли так!» А всі вкупі з Нечаєм поривалися зараз же вдарити на замок. Але богун порадив раніше виманити з замку жовнірів та вибити їх, а тоді вже йти на замок.
В замку тим часом ішов бенкет. До вельможного власника замку позбиралося чимало панів з поруйнованих околиць, бо там уже почалося повстання. Господар замку привітав усіх як гостей. В замку було дві хоругви жовнірів, і пани були певні, що хлопи не насміють змагатися з такою силою. Про Хмельницького ж тут знали, що він далеко. У великій горниці замковій стояли чотири довгі столи, а за ними сиділи пани і пані, весело розмовляючи, вечеряли. Вельможний господар щедро частував своїх гостей дорогими винами. Після вечері ж мали бути ще танці, музики і інші забавки. Аж ось серед веселого сміху і розмови в горницю ввійшов один хорунжий і пошепки мовив до вельможного господаря. «В місті неспокійно, ясновельможний пане. Прибуло ввечері біля сотні козацької наволочі, підбурюють і наших хлопів до повстання». Саме в ту мить з Майдану стало чутно, як вигукували селяни. «Яке нахабство!» – скрикнув господар. «Напалі їм схотілося! Вдарте на ту наволоч обома хоругвами одразу, щоб враз загасить повстання! Рубайте всіх, що зібралися на Майдані без жалю, та подбайте, щоб козаків якнайбільше живцем перед мої очі поставити, а я їх завтра порозсадовлю по палях по всіх околицях». Вирядивши хорунжого, хазяїн заспокоїв гостей, і вони почали знову гукати йому віват та наливати келихи, а жовніри почали виходити з замку і лаштуватись до бою. Скоро в повітрі пролунав постріл, тобогун стрельнув з пістоля, щоб подати гасло Нечаєві. Сам він почав з козаками відходити з Майдану в вулицю, а щоб поляки подумали, ніби він їх злякався, звелів селянам ховатися поза тини. Жовніри зраділи, що вся юрба тікає, і кинулися за козаками в вулицю. Та не вспіли вони втягтися натовпом поміж тини, як богун гукнув: «Стійте, пани брати, всипте тепер ворогам з рушниць квасолі та зустрівайте з писами». Козаки спинилися, випалили з мушкетів і кинулися на жовнірів хто з чим. Жовніри з несподіванки спинилися, далі ж, розглядівши, що козаків небагато, почали на них нападати. Саме тут, позад жовнірів, стало чутно брязкіт зброї й тупотіння коней, то вихором летів Нечай з товариством. Ще мить, і важка його шабля почала ходити по головах ворогів. «За волю, панове товариші!» – гукав Нечай. «За козацьку волю! Не пускайте ляхів до замку! Ні одного не пускайте!» Здавили козаки жовнірів з двох боків, толочили їх кіньми, кололи списами, рубали шаблями, і незабаром від тину до тину через усю вулицю лягла купа трупу. Дехто з жовнірів, перескочивши через тини, хотів утікти до замку городами та садками, так селяни перепиняли і тих. «А ну тепер до замку!» – гукнув Нечай і подався з козаками до замкової брами. Жахнулися вони, почувши, що Нечай, мов божа кара, біжить на їх. Не насмілили вони оборонятися і віддалися на ласку козаків, та не було від козаків їм помилування за їхню кривду. Всіх козаки порубали шаблями. Тільки власника замку Нечай лишив живим і звелів йому показати в замку всі скарби. «А де ж ти переховуєш живий скарб?» – спитав його Нечай після огляду всіх горниць та льохів. «Де красуня Мельничка та молоді наші дівчата?» Пан привів Нечая до одного замкненого покою. Не відаючи нічого про те, що коїлося в місті, в тім покої сиділи, вмиваючись сльозами, замкнені дівчата й молодиці, що на своє лихо породилися на світ вродливими, і з тяжкою журбою дожидалися своєї гіркої долі. Аж ось упали двері від могутнього плеча Нечаєвого. Сполохані красуні, розглядівши козаків, радісно сплеснули руками. Пріся враз пізнали Нечая. «Данило!» – скрикнула вона. «Це ти прийшов мене рятувати? Чи пізнав же ти мене, орли мій? Чи пізнав ти Прісю, що малою бавив?» Не стямившись від щастя, молода вдова припала до Нечая. Він приголубив її і заспокоїв, а потім сказав усім дівчатам і молодицям, що вони вільні. Радісний крик і гомін знявся в покої, всі поспішилися вийти з неволі.
Через півгодини Нечай послав вельможного власника замку як обранця до гетьмана, а сам сів з козаками бенкетувати за ті самі столи, за якими ще так недавно сиділо пишне панство. Богун незабаром покинув той бенкет і, поставивши разом з Борозенком варту навкруги міста, ліг спати біля замку в садку. Нечай же зволів повикочувати з панських льохів усі кухви з горілкою і вином та почав частувати всіх, і козаків, і селян. «Пийте, пани, брати!» – гукав він. «Пийте, гуляйте, пийте за нашу волю, за щастя неньки України і за славу нашого гетьмана Богдана!» «Нехай живе Україна!» – гукали на те козаки. «Забудемо своє лихо за здоров'я славного Нечая!» Пив Нечай і гуляв, та товариство частував, а на очах у нього все стояла красуня Пріся. І що більше він пив, то все дужче його до неї вабило. Незабаром на Майдані з'явилися музики, козаки почали танцювати, а Нечай вийшов непомітно з замку і сказав показати йому хату мельнички Прісі. Вернувшись додому, після визволення з замку, Пріся не спала та все думала, як то те й все сталося, що вона вже вдовою побачила милого її з дитячих літ Данила. Аж ось застукав хтось у двері. Пріся метнулася туди і радісно привітала Нечая. Для дорогого гостя в молодиці знайшовся той добрий давній мед, що вона так пильно переховувала від польських жовнірів, і посадивши свого бажаного до столу, вона почала його частувати. Славний козак та молода вдова довго розмовляли любо та весело, згадуючи свої молоді літа. Далі ж Пріся засмутилася і, схилившись до козака, спитала: «Чом не взяв мене за себе, як дівчиною була, та помандрував на Січ? Чи ж я тебе не любила? Чи, може, тобі не люба була? Чи для мене ж горлечко моя се закрила шлюб?» – відповів козак. «Чи для мене ж тепла хата та м'яке ліжко? Не такий я собі вдався. Гостра шабля – то моя вірна дружина, темний байрак – то моя хата, зелена травиця – то моя постеля. Невже ліпше було б, коли б я з тобою дружився та й покинув тебе? Отже, й тепер не можу одружитися з тобою, хоч ти мені й дух сподоби, бо в нас тільки що починається війна з ляхами, і буде війна затяжна і затята». Пріся заплакала, а козак почав її голубити та розважати. І розважав, аж поки вона знову не глянула на нього весело. «Ну, – сказала Пріся крізь сльози, – хоч не судилося мені бути з тобою, а проте кохатиму тебе до віку». Аж 3 дні гостював Нечай в Прісі. Дарма Богун двічі приходив мовляти його, щоб рушати далі. Не схотів Нечай. «Мені, – каже, – тут, любо, чого я піду з цієї привітної хати?» Тільки на 4-й день він схаменувся, убрався, як годилося, озброївся і виїхав до козаків на своєму вороному коні. Полуян та Морозенко зустріли Нечая непривітно. Вони, як і Нечай, були запорожці, а запорожцям заборонено було знатися з жіноцтвом. «Чи не забувте, козаче, – звернувся до Данила суворий Полуян, – про те, що на Січі роблять тим, хто стрибає в гречку?» «Добре пам'ятаю, – весело відповів Нечай. — Киями б'ють на смерть, от що. Бийте і ви мене, панове товариство, коли така воля». «А що ж ти думаєш? – обізвався Морозенко, закручуючи свої довгі чорні вуси. — Думаєш, що як ти Нечай, так задля тебе ми будемо запорозькі звичаї ламати? Ні, голубе, те дарма. Так от чухраємо киями, щоб більше вже й трави не топтатимеш». Почувши, що гомонять запорозькі селяни, міщани з Красного заступили Нечая і загомоніли разом: «Не дамо бити Нечая, він наш земляк і наш оборонець. Немає од нас йому догани за те, що погуляв з удовою. Вони ще з малку любилися». Після того Морозенко і Полуян розсердилися і, підмовивши кількох товаришів, поїхали на південь збирати собі окремий загін повстанців. А побратими Нечай та Богун, вийшовши разом з Красного, теж розлучилися.
Богун пішов піднімати повстання аж понад Дністром, а Нечай пішов понад Бугом. 2 місяці після того Нечай та Богун нарізно билися з поляками. Вони озброювали селян, навчали їх військовому строю, добували з ними польські замки та вибивали хоругви польського війська, що були по великих містах. Коли в них під рукою ставало війська більше, ніж було треба, вони поділяли його на 2 або 3 загони, доручаючи кожний загін якомусь доброму товаришеві, досвідченому військовій справі. До тих загонів знову приставали узброєні люди, бо чутка про повстання розійшлася вже по всій Україні. Нові загони знову поділялися і знову наростали, і так воно йшло, аж поки вся молодь уозброїлася і поробилася козаками, а в країні не лишилося нікого з ворогів. Аж ось прийшов наказ від гетьмана Богдана Хмельницького, щоб усі козацькі ватажки якнайшвидше збиралися до його під Білу церкву, бо поляки прочуняли вже після Корсунського бойовища і зібрали на козаків нове військо. І от, по слову гетьмана, посунули до Білої церкви цілими річками козацькі загони. З возами, з усяким запасом та зброєю зійшлися під Білою церквою і побратими Богун та Нечай. Прибули туди і Перебийні з Небабою, а коли зібралися й останні загони, то все велике українське військо під приводом гетьмана Хмельницького посунулося до Пиляви. Там стояло велике польське військо, 60 тисяч вояків, бенкетуючи та вихваляючись своїм завзяттям. Бувши в такому великому числі, польські вояки були певні, що переможуть козаків, а проте тільки українське військо з Хмельницьким наблизилось до поляків, а козаки Перебийноса, вивернувши кожухи, ускочили в польський табор та гукнули «Алла! Алла!», щоб поляки подумали, що нібито набігли татари. Польські верховодарі покинули свої війська і повтікали, переодягшись селянами. Слідом же за проводарями кинулося в розтіч і все величезне польське військо, покинувши Хмельницькому і гармати, і харчі, і великі скарби. Пішли звідтіля побратими Нечай та Богун з гетьманом і далі. Були під Львовом і за Мостям, потім винищували поляків та жидів на Волині, билися під Збаражем та Зборовом. За весь час далеких походів Нечай славився своєю запеклою вдачею, а Богун – розумними порадами. Під Зборовом Хмельницький так притиснув своїм військом польського короля, що вже йому не було порятунку. Але гетьман не схотів взяти його в полон і згодився на замирення. Скінчилася славна війна. І здавалося, що Україна стала вільною та незалежною ні від кого. Та тільки вийшло по-іншому. По зборовській умові Хмельницький згодився, щоб не всі люди, хто схоче, були козаками, а щоб козаків було тільки 40 тисяч. Щоб на Україну знову повернулися польські пани, та щоб Волинь, Галичина і Поділля знову підійшли під польську владу. Довідавшись про зборовську умову, козаки почали нарікати на гетьмана, що він зрадив Україну, і найбільше за всіх нарікали на нього Нечай та Богун. Вони ні за що не хотіли пристати на ту умову. «Хто дав тобі силу звоювати Польщу, як не селяни?» – гукав на раді Нечай до Хмельницького. «По чиїх кістках дійшов ти до Зборова? Тепер же, взявши силу, ти про поспільство вже й забув?» Не мовчав і Богун. «Ти посилав нас по селах та по містах піднімати людей, обіцяючи всім волю. А де ж вона, та воля, поспільству, коли ти згодився знову пустити на Україну панів? Виходить, що ми, повіривши тобі, дурили своїх братів». «Кого ж ти визволяв?» – гримав знову Нечай. «Себе чи Україну? Казав, що Україну, і вона повірила тобі, а взяв волю собі та старшині? Не гетьман ти, а зрадник!» Хмельницький дуже розлютувався на побратимів за образливі речі, а на Нечая намірився був своєю булавою, але згадавши, що побратими були найвірнішими його помічниками і здобули собі великої слави, він перетерпів ту образу. А побратимів призначив полковниками на польську границю. Нечая
Братславським полковником, а Богуна – Вінницьким. Побратими сіли по своїх городах, упорядкували свої полки і оповістили селян, що всі вільні від панів, дали один одному обіцянку не вважати на Зборовську умову і не пускати на землі своїх полків нікого з панів. Вони і додержували свого слова. Коли виперті під час повстання пани почали вертатися з Варшави та з Кам'янця на Україну, простуючи повз Вінницю або Братславу, Богун та Нечай завертали їх назад, погрожуючи карою. Пани жалілися на побратимів королеві, а той писав Хмельницькому, але гетьман не вважав на те, бо і сам уже бачив, що зробив помилку на Зборовській умові. Бачивши таке становище, польський гетьман Калиновський, що мав теж маєтки на Україні, зібрав чимале військо і рушив на Україну, щоб силою прокласти туди шлях панам. Про те, що поляки знову йдуть з військом на Україну, раніше за всіх довідався Нечай. Щоб перепинити Калиновського, він зібрав наспіх кілька сотень свого полку і рушив назустріч полякам під Бар. Шлях з Братслава на Бар ішов саме повз Красне, де кілька місяців перед тим Нечай добув замок. Жваво підходили козаки до Красного, попереду йшли музики, грали сопілки та гули бубни, а далі довгою гадюкою простяглися по шляху козацькі сотні, виблискуючи проти вечорового сонця гострими списами. Попереду всіх на вороному коні їхав в червоному жупані широкими вильотами сам Нечай. Назустріч козакам з Красного вийшли мало не всі мешканці, а між ними в праздниковому вбранні, в намисті та в дукачах вийшла і красуня Мельничка, Пріся, Нечаєва приятелька. Як побачила свого милого, білою рученькою його привітає, карими очима сміється, грає, чорними бровами моргає, забув Нечай через неї і про ворогів. Обернувся Нечай зліз з коня і вдався до свого найлюбішого сотника Шпака. «Так ми тут, товаришу, ночуватимемо, а ти, Шпаченьку, візьми півсотні козаків та їдь далі до Ворошилівки. І там чатуй, якщо йтимуть ляхи, то зараз мене сповісти». Як увійшло козацьке військо в Красне, віддав Нечай коня своєму Джурі Петрикові, дав розпорядок та й пішов до Мельничиної хати. Пріся радо приймала його. З'явилися в неї на столі й меди, й вино, й оковита, і до того й млинці, й буханці. Поприходили свояки та сусіди. Вдарив Данило шапкою облаву та й почав гуляти. Прогуляв ніч, ніч коротенька, гуляє й день та ще й ніч. На третій день напущання прийшли до полковника два сотники – Кривенко та Степко. Та й кажуть: «А що, пане полковнику, чи не час нам рушати далі? А за яким лихом нам поспішати?» – відповів Нечай. «Ще успіймо посікти ворогів на капусту. Нехай ще побенкетують у останнє, та й ми тут масницею погуляємо». «Наливай, пані господині!» – весело вдався він до Мельнички. «Частуй гостей!» Пріся частувала, гості пили, млинцями заїдали, а на відході мовили: «Ну, бувай здоров, пане полковнику, гуляй собі на здоров'ячко, та тільки держи коня в сідлі, а шаблю при боці, бо гляди, коли б ляхи не накрили нас мокрим рядном». «От така ловись!» – скрикнув Нечай. «Та у нас же в залозі Шпак чатує, адже він добрий товариш, перестереже». Минув день, от уже й ніч на дворі. Гуляє Нечай, мед вино поставцем кружляє, а того й не знає, і не відає, що вже ворог його Калиновський з'єднав своє військо з військом Ланскоронського, обступив з усіх боків Ворошилівку, вбив Шпака і вирізав усіх козаків до одного, так що вже нема кому подати полковникові про ляхів звістку.
Не почуває славний козак Нечаї того, що велике польське військо, мов чорна хмара, обступає Красне, що вже повбивали ляхи і порізали всіх його вартових біля брам і ввійшли вже в місто. Аж ось чутно якийсь гомін, під вікнами хтось біжить. Ускочили знов хату сотники Кривенко і Степко разом з Нечаєвим Джурою Петриком. «Що ж ти, Нечаю, п'єш та гуляєш? Вже ляхи в місті!» Отчинив Нечай квартирку, прислухається, аж справді коні тупотять і брязкіт зброї чути. «Утікаймо, полковнику, радять сотники, ще є час. Подамося назад та з'єднаємося з останніми нашими сотнями, та Богунові звістку подамо, щоб помочі дав, бо ляхів удесятеро більше, ніж нас». Вдарив з пересердя Нечай по столу переначем, щоб ото козак Нечай утікав, щоб я козацьку славу під ноги топтав. Не бути тому, веди Джуром мого вороного. Вибіг Нечай з хати, аж ляхи вже вулицею йдуть. Немає часу сідлати коня, скочив на неосідланого. Тільки витяг Нечай з піхов шаблю, знову став веселий, гукає, та й довіса їх вражих ляхів. Буде на чому шаблі погуляти, а ну, хлопці, дамо ляхам чосу. Кинувся Нечай ворогам назустріч, махнув з правого плеча, упав хорунжий, а за ним прапор польський до ніг Нечаєвому коневі. Кинулися за Нечаєм сотники, до козаків гукають, гей, братця, допоможи їм, полковникові. А козаки вже вихрем летять за своїм улюбленим ватажком, ворогів шаблями в пень рубають. Люто бився козацький ватажок Нечай з своїм товариством. Не встояли ляхи проти козацького наскоку і подалися геть з міста за браму. Нечай з козаками погнався за ворогами. Лихо було тому, кого здоганяли. Аж ось доганяє Нечая його вірний Джура Петрик, котрого ще малого сироту взяв Нечай до себе в науку. Він нарікав на себе і хвилювався з того, що полковник був на неосідланому коні, весь час тепер був біля нього. Пане полковнику, пожежа в місті, ляхи з другого боку зайшли і підпалили кілька хат, гукає Петрик. Справді, Калиновський скористався великою силою свого війська і послав пана Косаковського з кількома тисячами жовнірів вдарити на козаків ззаду. Ох, лиха година їх нагнала, скрикнув Нечай, спинивши коня. Побачивши, що Красне горить вже в кількох місцях, Нечай зрозумів, що вороги оточили його кругом і що йому не сила їх перемогти. Про те, щоб розважити козаків, він почав жартувати. «Ну що ж, діти, видніше буде рубатися!» Нечай кинувся туди, де була пожежа, та на лихо кінь його спотикався і падав на купи трупу. Не маючи під собою сідла і стремен, Нечай якось не всидів, і коли кінь упав навколішки, перекинувся через коневу голову. Тим часом ті поляки, що втекли були за браму, вже знову почали насідати на козаків. І коли Нечай підвівся з купи трупу та сідав знову на коня, ворожа куля влучила йому в плече. Побігла з козака гаряча кров, покроплюючи такий, як вона, червоний жупан полковника. «Чорт знає, які кулі в ляхів!» – жартує Нечай. «Неначе чміль вкусив!» Не вважає Нечай на поразу, вихором літає від пожежі до пожежі, від брами до брами, і скрізь, де тільки збігався він з ворогами, виростали купи ворожого трупу. Аж ось серед пекельної січі вдруге впав навколішки Нечаїв кінь, і вдруге звитяжець Нечай прилетів коневі через голову, та ще й так, що впав прямо до ніг ворогам. Загукали з радощів поляки, один навіть устиг влучити полковника шаблею по плечах. Вдовж мить Нечай був на ногах і зняв з плеч голову харцизові. Тим часом козаки заступили полковника, і він знову скочив на коня і знову кинувся в бойовище, не помічаючи, як кров точилася з його вже двома цівками. Так минала хвилина по хвилині, година по годині, скінчилася довга пекельна ніч і почався тяжкий день, а бойовище не припинялося. Проте дедалі ляхи все дужче натискали на козаків, переміняючи втомлених своїх жовнірів на свіжих, а сила козацька все зменшувалася, бо у козаків підмоги не було. Щоб не розбивати війська на дрібні кубки,
Нечай зібрав усі сотні до Майдану і тут знову впорядкував їх до бою. Невеликі вже були Нечаєві сотні, і щохвилини танули вони, проте міцні були вони духом, як і їх ватажок. «Не посоромимо, пани, брати козацької слави!» – гукнув Нечай до козаків. «Раз мати на світ породила, раз і вмерти!» І почалася знову смертельна січа. Кров козацька і ляцька, кров братів, що стали найлютішими ворогами, збіглася тепер докупи червоною річкою, бігла повз замкову браму. Нечай здобув ще три рани. Кров залила йому всю одежу і закривала коня. Міць покидала його, могутня рука слабшала, і шабля, вірна його дружина, почала здаватися йому важкою. Проте він бився ще, як поранений лев, все лютіше і лютіше. «Діти мої, любі, товариші вірні!» – гукнув Нечай ще раз. «Стійте за волю до загину, хоч живі не будемо, так слави добудемо!» В цю мить серед пекельної січі близько Нечая пролунав постріл. І славний козак почав схилятися головою до шиї свого коня, поливаючи кров'ю його збиту гриву. Ворожа куля влучила полковника під серце. То пан Доброцеський, пробираючись під парканами, вистежив таки, коли Нечай наближався до тину, і вбив його з мушкета. Не дали козаки своєму полковникові впасти додолу, підхопили його на руки і понесли до замку. «Товариші мої вірні, над силу стиха казав Нечай, уклоніться ненці моїй старенькій, перекажіть, щоб не побивалося, бо на тім світі всі зійдемося». Та й ви, діти мої, не вдавайтеся в тугу. Скільки не живе, помирати треба. То ліпше вмерти за волю своїх братів, за славу неньків країни, ніж гинути нікчемними хлопами під ганебними канчуками. З тим вийшла душа з могутнього тіла козацького звитяжця, і козаки принесли в замкові покої тільки ледве тепле тіло його. Три дні й три ночі билися ще козаки з ляхами біля замку і в самому замку. Наостанку, коли вже не було кому оборонятися, поляки вбігли натовпом в замкові покої. Саме під ту добу в замковій церкві стояла труна з тілом славного Нечая. І два православні попи правили по йому панахиду серед плачу і ридання жінок та дітей, що збіглися в замок під страшну годину. Побачивши, що робиться в церкві, розлютовані поляки вихопили з рук у попів хрести, а їх самих почали бити. Даремно попи і всі люди просили панів взяти викуп за Нечаєве тіло золотом та дозволити поховати його з пошаною, як належить славному лицареві. «Ні, не буде цього», – загукали пани. «Цей проклятий хлоп-схизматик поруйнував наші маєтки. Він лютий ворог наш. Порубаємо його тіло на шматки та кинемо псам на сніданок». Пани з лютістю скинули Нечаєву труну геть набік і, викинувши тіло на підлогу, почали сікти його шаблями на шматочки, коли тут несподівано кинулася до них Пріся Мельничка і, мов божевільна, почала виривати з рук шаблі, гукаючи несамовито: «Вбийте мене, вбийте раніше мене!» «Наречена Нечаєва», – сказав хтось, і це зрятувало її від смерті. Польські вояки зв'язали її і послали до Калиновського. Про тіло ж Нечаєве зважили так: собаки не їстимуть його, краще повкидати ці шматки в річку. Так і зробили. Тільки коли складали порубане тіло козакове в мішок, то голова Нечаєва десь зникла. І хоч як її розшукували, а так і не знайшли. Того ж дня, як вороги знущалися над тілом славного Нечая, до города Вінниці біг конем молоденький хлопець у польському вбранні. Він сидів охляп на коні і, піддержуючи однією рукою біля боку торбу, другою скільки духу гнав коня. Вбігши в місто, він попростував до полковничого будинку. Вартові біля будинку пізнали, що той хлопець був джура полковника Нечая Петрик, і впустили його просто до богуна. «Пане полковнику», ледве дихаючи, почав Петрик, ставши перед богуном,
Ти нічого не знаєш, не відаєш. Вже ж твого побратима, славного Данила Нечаю на світі немає. Його біле тіло вороги порвали на дрібні шматочки і вкинули в річку під лід. Весь полк брат Славський загинув в Красному. Тільки я врятувався через те, що переодягся в оце вбрання польське. Я привіз з собою голову славного полковника. Голос у хлопця затремтів від сліз, в горлі стисло. «Голову?» – спитав богун, жахнувшись. «Ти ж кажеш, що ляхи порубали і вкинули Нечаєве тіло в річку?» «Так, пане полковнику», – отказав хлопець. «Та тільки голову я одрятував. Я перебраний, вільно увійшов у замок, саме тоді, коли Нечаєва наречена однімала у панів його порубане тіло. Під час колотнечі я непомітно вхопив голову свого названого батька, сховав її під полу, виніс і привіз тобі, хоч голову, щоб поховати, як годиться». «Де ж голова?» – спитав зрушений богун. «Ось», – отказав хлопець і витяг з торби голову Нечаєву. Богун охнув, тяжко вражений. «Це він, це побратим мій Данило!» – скрикнув вінницький полковник, коли Петрик постановив голову перед його очі. Голова була мерзла, бо саме був місяць лютий і стояли добрі морози. Подивився богун на товаришеву голову, перехрестився та й похилився. Лютий жаль узяв його за серце. «Чому ж ти, братику мій нещасний, – говорив він, немов до себе, – не подав мені звістки про ворогів? Я подав би тобі помочі, не загинув би ти передчасно. Говори, Джуро, все, як сталося це лихо». Петрик розповідав про все, що бачив і чув. Вислухавши тяжкі вісті, богун одвіз Нечаєву голову в монастир, що стояв біля Бугу, і наказав ченцям зараз правити по душі славного козака панахиду. Далі він послав прописаря, щоб написати гетьманові про наскок ляхів і просити помочі, а у Савулові наказав послати по всіх сотнях звістку, щоб усі збиралися до Вінниці. Другого дня відбувся почесний похорон Нечаєвий. На цвинтарі біля монастиря викопали яму. З одного боку стало кількасот козаків з мушкетами, а по другому боці мало не всі мешканці з Вінниці. Коли скінчилася в церкві отправа, богуни-сотники винесли на плечах труну з головою Нечаєвою і почали спускати її в яму. Попи заспівали вічну пам'ять, а козаки без ліку палили з мушкетів на честь славному лицареві козацькому. Після того, як яму засипали, богун голосно сказав: «Пером тобі земля, побратиме мій Данило. Поклав ти свою голову за волю неньки України і придбав собі усьому козацтву невмирущу славу. Спи спокійно, і будь певний, що товариство козацьке за тебе помститься». Поховавши побратима, богун почав готуватись до війни з ляхами. Він знав уже, що в Калиновського і Ланскоронського війська вдесятеро більше, ніж у нього. Оборонити всю Вінницю своїм повком він не зможе, а тільки вигубить своє військо. Одначе й покинути Вінницю він ні за що не хотів, бо таким способом відчинив би двері Калиновському до руйнування всієї України. Через те богун зважив лаштувати до бою монастир і засісти там усім повком, поки гетьман подасть помочі. Монастир стояв на острові річки Бугу, і підійти до його полякам можна було тільки льодом. Перш усього богун надумав трохи зменшити польське військо, щоб легше було з ним змагатись. З цією метою він зволів попрорубувати впродовж річки великі ополонки, і через ніч, коли ополонки пришерхли від морозу, притрусив їх соломою та снігом. Через кілька день до Бугу наблизився Ланскоронський з половиною польського війська. Калиновський же лишився трохи позаду. Щоб заминути поляків в ополонки, богун з двома сотнями вийшов Ланскоронському назустріч за Буг і наказав козакам трохи постріляти з мушкетів, кинувся, мовби то, тікати до монастиря, обережно обминаючи ополонки.
«А прокляті хлопи!» – гукав услід козакам Ланскоронський. «Злякалися? Буде і вам те, що було вашим братам у Красному!» І він з кількома хоругвами найкращого війська – Багатьох з них підхопила бистрина, і вони враз пішли під лід. Інші ж билися в воді, топили коней своєю вагою і хапалися за кригу, намагаючись вилізти. Проте дуже мало хто врятувався. Тільки ті вояки польські, що не встигли добігти до ополонок, лишилися цілі і, витягши з ополонок свого необачного гетьмана Ланскоронського, подалися з ним назад до свого війська. Почувши, що Богун вигубив найкращі хоругви польського війська, Калиновський запалився і приступив до Вінниці всім військом. Зразу він обступив монастир і почав його штурмувати, але козаки дали йому добру одсіч. Побачивши, що козаки стоять міцно, Калиновський одійшов трохи від монастиря, поробив окопи і почав бити монастир з гармат, але Богун і сього сподівався та зарані наготовив кількасот ландухів з піском, щоб гасити ворожі бомби та закидати у пробитих стінах дірки. Так минув цілий тиждень. Калиновський, побачивши, що козакам діється мало шкоди від його гармат через те, що вони далеко, присунувся з тими гарматами ближче. Тоді Богун, щоб не дати польському війську зруйнувати монастиря, зробив серед ночі з 200 козаків несподіваний на ворогів наскок. Польське військо саме спало, і через те в йому щинився великий шарварок. Поки Богун на чолі однієї своєї сотні рубався з поляками, друга його сотня попсувала ворожі гармати, а поки поляки прийшли до пам'яті та впорядковувалися до оборони, то вже Богун зібрав своїх козаків і повернувся до монастиря. Щоб помститись, Калиновський на другу ніч наказав війську несподівано напасти на монастир. Він сподівався, що після вчорашньої перемоги козаки гулятимуть. Одначе Богун з козаками сам щоночі пильнував на башті. Отож він і побачив, що ляхи нишком обступають монастир. Тоді Богун навмисне зволів вартовим не стріляти і вдавати, неначе вони сплять, а сам тихо підняв весь полк і поставив козаків поза стінами. Зрадівши, що козаки сплять і не стріляють, поляки почали приставляти до стін драбини і натовпом підійшли до брами. Але тільки що вони полізли по драбинах, як на їх враз полетіло стін каміння і цілі колоди засвистіли кулі. Під стінами монастиря щинився страшенний шарварок. Як морська хвиля відбігає від міцних скель берега, так і ляхи відшахнулися від монастирських стін. Та і це не минулося польському військові. Бо зараз Богун з кількома сотнями вершників вибіг з-під брами, доганяв ворогів і рубав їх. Прогаявши під Вінницею ще 2 тижні, бачачи, що Богун нічого не боїться, та мало не щоночі робить на переднє польське військо наскоки, Калиновський надумав згубити його тим, від чого загинув Нечай, і послав до його посланців – а через тих посланців вихваляв Богунове звитяжство і передавав у дарунок козакам 10 кухов горілки, а самому полковникові красуню Мельничку. Бо ту Мельничку Калиновський забрав з Красного і возив з собою. Богун подарунки прийняв і з своєї руки просив передати від його Калиновському 100 коней, тих самих, що козаки повитягали з ополонок. «Вклоніться від мене його, ясно вельможності», – казав Богун наприкінці посланцям, нишком сміючись, – «та перекажіть, що подаровану горілку мої козаки питимуть тоді, як польського війська вже не буде на Україні». Посланцям не дуже-то сподобалась така подяка, однак треба було з тим вертатись до свого табору. Тільки посланці вийшли, як Пріся, що весь час стояла біля дверей, зап'ята чорним запиналом, впала до ніг Богунові ридаючи.
зарубай мене, славний козаче, своєю шаблею, або звели скарати на шибениці. То через мене загинув твій побратим Данило, бо загостювався в мене. Не сили мені тепер жити на світі. Лихо мені, я кохала його з малих літ. «Устань, удово», – спокійно сказав богун. «Якщо ти любила Данила, то Бог тобі й простить. Не ти, а сам Данило згубив себе своєю необачністю. Живи тут, у монастирі, поки скінчиться війна, а тим часом обміркуєш, як тобі жити далі. Хоч ти й подарована мені, як бранка, та, звісно ж, я вертаю тобі волю». Мельничка вклонилась богунові і одказала: «Не буду я довго думати, пане полковнику, як мені жити далі. Я піду до старої Нечаїхи. Біля неї я росла з дитячих літ, тепер доглядатиму її до самої смерті». Богун на те сказав: «І добре ти надумала, чесна вдово. Все твоїй душі буде найліпша спокута. Нечаїву ж матір вже заради її славного сина годиться шанувати і доглянути при старості. Іди з Богом». Щоб віддячити Калиновському за його лукаві подарунки, богун тієї ж ночі перейшов з трьома сотнями козаків за Буг і вскочив у табір самого Калиновського. Як божа кара, крутився він по ворожому стану, рубаючи і з правого, і з лівого плеча, та шукаючи самого Калиновського, щоб стятися з ним у почесному герці. Тим часом польські вояки потроху впорядкувалися і, роздививши, що козаків обмаль, почали оточати їх колом. Усіявши ворожий табір трупом, богун гукнув козакам повертати до Бугу. Всі повернули назад, але поміж возами і наметами ворожого табору козаки розпорошилися, і незабаром богун помітив, що лишився сам. Все помітили й поляки, і, пізнавши богуна, кинулися натовпом доганяти його. Отбиваючись від ляхів шаблею з усіх боків, богун через хвилину був уже біля берега, коло Бугу. Аж тут навперейми йому забіг польський хорунжий Рогальський з десятком жовнірів, і один з них вдарив своїм конем прямо в груди богуновому коневі, навіть вже підняв над козаком свою шаблю. Та не такий був богун, щоб його вбити простому жовнірові. Голова самого жовніра покотилася від богунової шаблі раніше, ніж шабля ворожа доторкнулася до голови полковника. Проте ця перешкода трохи затримала богуна, бо Рогальський, падаючи, вдарив його держалом від корогли по голові. А два польські вояки з радісним криком схопили його ззаду за руки, щоб стягти з коня та живцем притягти до Калиновського на муки та на ганебну страту. І загинув би другий славний козацький ватаг. Та не стерявся богун, і не схибла його міць. Метнув він могутніми плечима, і обидва вороги, як груші з дерева, попадали з коней. Сам же полковник, здавивши коня острогами, вихопився з ворожого натовпу і вибіг на лід. Здавалося, що славний козацький ватаг уже врятувався, але смерть ще раз махнула своєю косою у його над головою. Розпалений січею, богун забув про свої ополонки, а вони й досі не замерзли, бо вже починалася весна. Згадав він про них тільки тоді, коли кінь його вже завалився. Проте і у цій пригоді не стирявся богун. А покинувши стремена, щоб не заважати коневі, почав він плавати біля нього, держачись тільки за гриву. Радісні гуки та глузування залунали з польського боку, і вороги знову вже бігли до ополонки, щоб захопити богуна бранцем. Та, на щастя, добрий кінь його, почувши, що на йому немає ваги, враз вихопився на кригу, а разом з ним, держачись за гриву, виліз і полковник. А тим часом богунові козаки, роздивившись, що між ними немає полковника, вже бігли від монастиря назад і, радо вітаючи свого славного ватага, підхопили його і помчали з ним до козацького пристановища, до монастиря. Другого дня, коли до богуна зібралися сотники, він весело жартував: «Добре вчора скупали мене ляхи в ополонці. Отже, щоб часом не хвалилися вони та не гадали, що я їх налякався,
треба сієї ночі знову дати їм себе в знаки. І він таки справді знову показав себе ворогам, знову зробив несподіваний наскок і вигубив скілька сот ворожого війська. Місяць минав, як Богун був в облозі, а за цей місяць чимало вигубив він польського війська і дуже втомив ворогів своїми наскоками. Хоч для Калиновського втрата у війську і не дуже була помітна, бо до його все підходила свіжа поміч то з-під Кам'янця, то з-під Станіславова і навіть з Варшави, та все ж таки давнішого войовничого запалу в польському війську не було. Одначе, довідавшись, що до Богуна йде підмога, Калиновський, щоб не покинути Вінниці, не здобувши завзятого полковника, знову кинувся штурмувати монастир. Та тільки і сей раз витримали козаки і дали таку отсіч, що навкруг монастиря лишилися купи ворожого трупу. Ще не скінчилося це бойовище, як з монастирської дзвіниці побачили козаки, що йде до їх поміч. То йшов своїм полком уманський полковник Глух. Незабаром Богун почув пальбу з рушниць і козацьке вигукування. Козаки і уманці увійшли в ту частину Вінниці, що звалося Нове місто. Однак прилучитися до Богуна вони не мали змоги, бо поміж Новим містом і монастирем стояв з військом Ланскоронський. Вибити ж Ланскоронського звідти Глухові було трудно, бо треба було переходити річку, а лід уже завалювався. Прождавши ще день і не діставши від уманців помочі, Богун вийшов з монастиря і вдарив на ворогів усім своїм полком. Молодецький був той наскок, і вороги не встояли. Передні їх хоругви почали тікати шляхом до Бара, Калиновський та Ланскоронський кинулися слідом, неначе б на те, щоб завернути втікачів, але і самі вже не верталися. Військо ж, довідавшись, що проводарі втекли, подалося і собі геть з міста. Богун захопив усі польські гармати, всі вози з награбованим добром, і як шуліка полетів за поляками. «Віддячимо, пани і брати, за славного Нечая!» Радо гукали козаки і чим душ гнали ворогів. 2 дні гнав Богун поляків, лишивши на шляху мертвими більше 2000 їхнього війська. І тільки на 3-й день, коли потомлені козацькі коні не мали вже сили бігти, він повернув до Вінниці. Тихо під'їздив Богун до Вінниці на чолі свого полка, втомленого завзятою щоденною боротьбою з ворогами. Він знав, що на тому, що сталося, боротьба не скінчиться. А знав, що поляки не зречуться України, бо Україна була дуже дорогою частиною польського королівства, і з нею поляки мали багато пожитку. Богун знав, що Україні треба готуватися ще до затяжної рішучої боротьби з Польщею. І чоло славного козака оповивали думки про те, що чи витримає ту боротьбу Україна. Але тим часом перемога була на козацькому боці. «Слава Богунові! Слава!» – гукали уманські козаки, підходячи до Богунового війська. Все поле перед Вінницею було вкрите козаками, міщанами та селянами. Всі радо вітали полковника, підкидали вгору шапки, палили з рушниць і гукали «Слава Богунові! Слава до віку!» У запалі боротьби. Історична повість. На березі річки Пиляви, недалеко від битого шляху з Києва на Львів, у 17 столітті стояв невеликий замок. Справді, це був звичайний двоповерховий будинок з високим вкритим гонтом дахом, з невеликими вікнами і 2 ганками. Один з тих ганків звався Панським, бо на нього щоранку виходив власник замку, шляхетний пан Януш, робив з цього ганку всякі розпорядки та чинив суди, розправу над хлопами. Той ганок був широкий, з поручнями по краю і з лавами по обабіч сходні.
Другий ганок дивився на задній двір і був притулком для замкової челяді. До причілків замку були притулені невеликі муровані башти з вікнами для рушниць та гармат. Навкруг двору четверокутником обходив зроблений з загострених дубових колод баркан. Такий заввишки, щоб людина не спромоглася достати руками до його верху. А зсередини двору до того баркану були притулені невисокі хатки для челяді, стайня, комори і повітки для господарства. Вся будова за винятком башт була з деревини і зовсім непридатна була для оборони, бо її легко було враз спалити. Башти ж, що лякали селян своїми темними віконцями, теж насправді зовсім не були такими грізними, як здавалося здалеку, бо гармат по їх вікнах не було, ще відколи прадід пана Януша збудував їх. Взагалі, Пилявський замок був таким нікчемним, що сусідні польські пани глузливо звали його курником, на велику прикрість гонорливому власнику замку пану Янушу. А гордувати пану Янушу було чого. Його шляхетський рід йшов по жіночому коліну від роду славного польського короля Жигмунда Августа. Дід його ходив походом у глиб Туреччини і добував варну. Батька пана Януша зажив собі слави під час походу царевича Дмитра на Москву та під час утихомирювання бунту козаків, що піднімали гетьмани Наливайко та Лобода. А врешті він сам всі свої молоді літа пробув в походах. Рубався з турками під Хотином, ходив з королевичем Володиславом на Москву і не один раз воював проти козаків під час їхніх повстань. Пан Януш рано овдовів, і здавалося, що у походах та бойовищах він знаходив собі розвагу від журби по жінці. Ота журба щоразу обхоплювала його, як тільки він повертався туди, де зазнав молодого щастя. Останнім його походом, де поруч з ним ходили і двоє його синів, був поход з коронним гетьманом Конецьпольським у 1630 році на козацького гетьмана Тараса Трясила під Переяслав. Наприкінці того походу пан Януш заслаб. Почував себе вже старим для такого страдного життя і надалі вже в походи не ходив, а одужавши, повернувся з походу разом з молодою жінкою Зосею, чарівною дитиною. З Константинова були привезені музики, і двоє дорослих синів власника замку вибивали по його хистких від часу підлогах мазура своєю молодою мачухою та сусідніми панями і панянками. Вино під ті часи річкою текло в замку, і пишно вбраті гості під брязкіт острог та дзвін срібних келихів вигукували вівати на честь старого, але показного з себе господаря і молодої, чарівної, як запашна квітка, господині. Тільки недовго так велося. Через рік молода пані в тяжких муках породила дочку, і, вспівши тільки сказати, щоб назвали дитину Галиною, одійшла в царство вічного покою. Смерть Зосі була тяжким ударом для пана Януша, і певно, що він не пережив би своєї розпуки, коли б невеличка істота, частина його любові, нещасної дружини, не подавала свого голосу і не шукала своїми губоньками лона матері, що вже задубіло в пазурах смерті. Треба було дати дитині мамку. І пан Януш зволів зараз же знайти між його хлопами і привезти до горниць жінку, що мала в лоні досить гарного молока. Така знайшлася. Це була молода жінка Христина, що не дуже давно породила першу дитину хлопця. Як цуценя одірвали від її лона рідну дитину і, кинувши її до рук стоявшого в нестямі батька, виволокли нещасну матір з хати силою і привели до горниць. Не сміла Христина навіть сльозьми полегшити своє горе, бо за перші ж сльози пан Януш звелів вибити її канчуками.
І під той час, коли серце молодої матері розривалося розпукою за своєю дитиною, вона повинна була вдавати з себе веселу і щасливу з того, що свою кров і силу, належавшу її синові, вона віддавала панській дитині. Через кілька тижнів син Христини помер, але вона проте не скоро довідалася, бо його було поховано так, що матір і не знала. А з чоловіком Христині було заборонено бачитись, і взагалі, поки минув Галині рік, сердечну жінку нікуди не випускали з замку, жила ж вона тільки для своєї годованки. Мов золотом налив Господь жіноче серце жалем та коханням. Пожаліла Христина сирітку, не вважаючи на те, що через ту сирітку в неї одняли і сина, і чоловіка. Пожаліла безневинне немовлятко і замість помсти покохала свою годованку всім серцем, так що через рік уже боялася, коли б не одняли Галю від її лона, а її саму не послали б з замку на село. Чоловік Христини, не діждавшись ще року, десь зник. Люди гомоніли, що подався на Запорожжя, і молода матір лишилася на світі одинокою з годованкою на руках. Пан Януш був задоволений з покірливої Христини і лишив її біля дитини за няньку. Помалу Галина почала ходити, а далі й белькотати, і Христина раділа на свою пестуню, мов на рідну дитину. Носила її вже на повітря і заходила навіть до річки і до лісу. Через рік і пан Януш трохи прочуняв від свого горя і почав розважатись полюванням. Найбільше він уподобав полювати на турів. І для того виїздив в ліси з гайдуками та доїжджаючими на кілька день. Такі дні були святом для Христини. Вона виряжалася тоді з Галиною в двір і пускали її бавитися разом з дітьми челяді, що було найпильніше заборонено в ті дні, коли пан Януш бував у замку. Іноді ж вона заходила на село, де жили всі хлопи пана Януша, і жінками розважала своє повкривджене долею серце. Так минали рік по року. Пан Януш завжди був похмурий, суворий, його висока постать з гордо піднятим чолом, перерізаним рубцем от турецької шаблі, з насупленими пишними бровами і довгими сивими вусами, наганяла жах на всю замкову челядь. Бо під час гніву старий шляхтич був жорстоким і люто катував всякого, хто невлучно щонебудь зробив або сказав. Галина з 3 років почала боятися свого суворого батька і що далі боялася дужче. Вона вже знала, що йти на село до дітей було безпечно тільки тоді, коли батько од'їздив на полювання і нетерпляче сподівалася тих днів. Коли їй було 7 років, вона вже всім серцем любила село і ненавиділа замкове життя. Ця зненавість ще дужче збільшилася після того, як одного разу батько, почувши з її вуст українське слово, покарав її різками, а Христину звелів вибити канчуками за те, що вивчила дитину хлопській мові. Від того часу душа дитини неначе розкололася надвоє. Одна весела, правдива і чиста, жила на селі і у дворі поміж хлопами і челяддю, друга ж похмура, залякана, лукава і зрадлива, жила в замку. Так дожила Галина до 10-го року. І тоді на голову її та Христини впало несподівано тяжке горе. Пан Януш, зваживши на те, що дочці вже час дати освіту, одвіз її у Львів і віддав на виховання в монастир кармеліток. Тяжко сумували розлучені Галина і Христина, та долі своєї не мали сили переробити. Христину, що вже призвичаїлася до бажань пана Януша, він лишив замку за клюшницю, у Галини життя пішло зовсім по-іншому. Малу дівчинку скільки разів на день водили до костьолу, вчили читати, писати, тлумачили їй у голову, що римська церква і римська віра є єдина, свята, правдива віра, останні ж всі люди, що не визнають римського папу за безгрішного і найгірше всіх, схизматики, українці, от Бога прокляті, і через те до них треба ставитися з огидою і цуратися їх. Говорили навіть, що папа благословляє зводити схизматів з світу.
Дівчина не уявляла собі, за що ж ті добрі люди, що так працюють для її батька, прокляті. Проклята навіть Христина, що стала їй за рідну матір. І хоч дівчина слухала навчання ксьондзів та черниць, а сама голосно говорила те ж саме на запитання вчителів, та тільки серце дитини казало їй, що навчателі говорять неправдиво. Проте за 7 років, що Галина пробула у Львові, багато чого і непевного запало їй у голову. І між думками молодої дівчини та її серцем всі 7 років ішла боротьба. А через 7 років, а саме наприкінці 1647-го, Галину було привезено до Пилявського замку. Це була чарівної вроди молода дівчина, струнка як тополя і свіжа як троянда, вмита ранковою росою. Вона обійшла непривітні світлиці старого замку і як тільки влучила слушну годину, зараз же побігла з Христиною на село. Дивно їй було побачити своїх колись маленьких подруг дорослими дівчатами, а інших навіть молодицями, чути їхню просту сердечну розмову, таку не схожу на розмову в монастирі. Проте на селі так любо стало її серцю, що з очей дівчини навіть збігла сльоза. Почалося життя, схоже на те, що було 7 років до того, тільки протяглося воно недовго. Скоро після Нового року до замку дійшла вістка, що на Запорожжі неспокійно, і що з Чигирина втік за пороги сотник реєстрових козаків Богдан Хмельницький з метою підняти нове повстання козаків. Сини пана Януша, що були у війську, а святками гостювали в батька, скоро після водохреща зібралися в поход. «Глядіть, – говорив пан Януш синам, благословляючи їх на од'їзді, – не милуйте схизматиків, як помилували їх під Курковим та під Боровицею. Рубайте їх всіх до одного. Не отгодовуйте під пахвою в Польщі стоголового гада українське козацтво». Сини заспокоїли батька, що уволять його волю, і поїхали, а пан Януш з дочкою знову лишилися самі. Минуло з того 3 місяці, і повз Пилявський замок пробіг з України від коронного гетьмана Потоцького вісник до Варшави з недоброю вістю. Хмельницький у пень погромив переднє польське військо на Жовтих водах і опанував Чигирин. Пан Януш лютував з тієї звістки у голос лаяв Потоцького за те, що він призвів Польщу до такого сорому, і разом занепокоївся за синів. Скоро після першої звістки прийшла друга, що сини пана Януша були у передньому війську, і що з того війська зрятувався тільки один простий жовнір. Пана Януша та звістка, мов, косою підкосила. Він захитався, впав на підлогу і 2 дні пролежав непритомний. Нарешті, коли він трохи одійшов, наспіла 3-я звістка, що козаки погромили і взяли в бранці все військо коронного гетьмана під Корсуном і з самого Потоцького та ще й польного гетьмана Калиновського віддали татарам у неволю. Ця звістка знову підняла на ноги пана Януша. Він схопився з ліжка і, мов божевільний, гукнув на весь замок: «Кари схизматикам!» По його наказу і зараз привели з села 10 зо 2 чоловіків та порубків і почали катувати їх канчуками. Пан Януш дивився на катування з ганку і гукав, щоб били дужче. Даремне Галина з плачем благала його не мордувати людей. Він смакував ті муки і погрожував ще посадити всіх на палі. Після того почали надходити вісті одна сумніша за одну. Ватажок козацького загону Ганжа підняв на бунт хлопів на Уманщині, добув саму Умань і вигубив усіх поляків. Кривоніс вигнав князя Ярему Вишневецького з усіх його маєтків на лівобережній Україні. Гайчура з лугарями перейшов через всю Полтавщину, поруйнувавши всі костьоли й польські замки. Вовгура на Чернігівщині виробляє нечувані злодійства з поляків та ксьондзів,
з жилих здирає шкури, гаркуша перекинувся уже аж у сіверщину і палить городи. Далі почули ще більше. Повстання хлопів перекинулося на Київщину, Поділля і Братславщину. Козацькі ватажки Нечай, Богун, Ганжа, Остап, Морозенко і Полуян не лишають там живими ні одного поляка. А виходило так, що одна тільки Волинь не була ще захоплена повстанням. Жах охопив п'ятьох гайдуків-поляків, що були при боці пана Януша, бо вся остання замкова челядь була з українців. «Пане, тікати час!» – насмів тремтячи усім тілом сказати пану Янушу доїжджаючий. «Вже львівським шляхом багато тікає вельможних панів». «Уб'ю!» – гримнув на нього пан Януш. «Уб'ю власною рукою кожного, хто згадає про втечу, щоб я оттікав від ганебних хлопів, від смердючого бидла, що повинно з одного мого погляду тремтіти. 10 хлопів зараз же посадити на палі на острах усім». Доїжджаючи, впав навколішки, ясно вельможний, схизматики з того тільки лютіші на нас стануть. «Мені боятися своїх хлопів?» – скорченим від лютості ротом гукнув пан Януш. «Я по всіх посадовлю на палі, коли так». Страшна подія сталася. 10 чоловіків, що тихо, мирно робили на пана, зв'язали, вихопили з рук жінок та дітей і, витягши за село, посадовили на гострі палі. Зойк, стогін та голосіння розляглися по всіх околицях. Даремно Галина, почувши про те, що сталося, цілувала батькові ноги, благаючи припинити муки нещасних. Даремно вона погрожувала випити отрути, щоб не чути голосіння мучеників. Ніщо не помогло. Пан Януш лишився непохитним і тільки замкнув дочку в окрему світлицю, щоб вона до нього не чіплялася. Через кілька годин голосіння нещасних увірвалося, а до вуха старого шляхтича досягли якісь інші згуки. Почулось тупотіння коней і гомін натовпу людей. Не вспів здивований шляхтич наблизитись до вікна, як у світлицю вбіг блідий, як полотно, гайдук. «Пане, ми пропали, до замку біжать козаки. Вони вже познімали хлопів з паль». Пан Януш не змішався з тієї звістки. «У башту всім!» – гукнув він. «Хапайте зброю!» Похапцем одімкнув він Галину, хопив її за руку і потяг за собою в башту. Шабля була у нього при боці, в сінях же він вхопив рушницю. За ним слідом бігли Христина, доїжджаючи, та 4 гайдуки. А з вікна він побачив свою двірську челядь, що злякано поглядала то на нього, то на шлях, по котрому до замку наближалися комонні козаки. «Челядь вся сюди!» – гукнув пан Януш. Але челядь не рушила з місця. «А, зрадливі хлопи, схизматики, напалі всіх!» У запалі він хотів кинутися на свою челядь з шаблею, та козаки вже добігли до брами, і челядь зразу ж ту браму одімкнула. Наспіх пан Януш зачинив дубові двері, що вели з замку до башти, гайдуки ж зачинили і засунули засовом другі двері, що вели з двору. І всі, побігши по сходнях на 3 поверх, засіли там побіля віконців з рушницями. Галина і Христина, тремтячи всім тілом, притулилися в куточку. З вікна пан Януш бачив, як його челядь цілувалася з козаками, звучи їх своїми збавителями, і серце його пеклося бажанням помсти. Поміж козаками і челяддю вчувалося слово «Вовгура, Вовгура». Про Вовгура вже чули всі в замку, і серця гайдуків стислися при сьому йменні розпукою, вони прощалися своїм життям. Пан Януш направив рушницю і випалив. Один з козаків з прокльоном схопився за плече. «Ага, он де ви!» Гукнув з двору гладкий та величезний на зріст козак, що саме й був Вовгурою. «Вилазьте, вражі ляхи, сюди, бо все одно достанемо вас!» «Паліть у нього всі!» – гукнув пан Януш до гайдуків, але ті, перемовившись поміж себе, не схотіли стріляти, маючи надію, що зате козаки їх помилують.
«Тягніть, пани брати, сюди колоду!» – почувся знизу голос Вовгури. «Зрадники!» – гримав пан Януш на гайдуків. «Продаєте батьківщину?» Набивши рушницю, знову він хотів випалити Вовгуру, та тільки всі козаки вже підступили до самої башти, і у віконце йому нікого не було видно. А в ту мить почулося гупання колоди об дубові двері –